Шичитання читання ритамліта мадаліла, глава 1. Пізніші розваги Господа шичитані Магапрабу. В цій главі представлено стислий огляд всіх тих розваг шичитані магапрабу, які він проявив протягом середнього періоду свого життя. А також протягом останніх шести років. Всі ці розваги змальовані в стислій формі. Тут також розказано, як Шичитання Магапрабу, прочитавши вірша, що починається словами Коумара Гара, поринув в екстаз. Цей екстаз пояснив Шіларупа Госамі у вірші, який він починає словами соям Кришна. Як автор цього вірша Шіларупа Госамі отримав щедрі благословення Господа. Також у цій главі зроблено огляд багатьох книг, які написали Шіларупа Госамі, Шіла Санатана та Шіладжи Госамі. Тут також згадано про зустріч Шичатані Магапрабу з Шілою Рупою Гусами та Шілою Санатної Гусами в селищі Рамакелі. 1. Yasya Prasadad AGOPI Sadja Sarva Giatam Vraget чайтання дево ме Bagavan Sam Prasidatu. YasyA koho Prasadat Lasco. Агя апі навіть той, хто не має знання. -саддя Одразу. Сарваг'ятам все знання. враджет може здобути сага той ши читання деєва ши читання магапрабу. Ме мене, Багаван, Верховний богособа, сам прасії дату, нехай пролє свою безпричинну милість. Просто з благословення ши читання Магапрабу, навіть невіглас може відразу здобути все знання. Тому я молю Господа про його безпричинну милість до мене. 2. Krishna Chaitanya Нитяндо Сагоди то гаудоєпуш панто чи травшандо там Я складаю шанобливі поклони Ши Кришні чатані та Господинітянанді, що подібні до Сонця та місяця. Вони одночасно зійшли над обрієм Гауди, щоб розігнати морок невігластва і так дивовижним чином дарувати благословення всім. 3. Джайтам Суротау Пангор, Мама Манда Матергати, Мацарва сападам Божав Рада Маданамоханау. Хвала Всемилостивим радзі та маданамогані. Я кульгавий та безголовий, але вони мене провадять, і їхні лотосові стопи це для мене все. Дів'ят Мадрат нагарасім Дів'яд Вриндара някалпадрумадашна гарasimha са нас то вinda дево. Севіманаусмарамі. У храмі з самоцвітів під деревом бажань у гриндавані на осяйному троні сидять шішрі рада Говінда, і їм слугують їхні найближчі супутники. Я смиренно схиляюсь перед ними. -та -го -го Гопінаджі причаровує всіх гопі. Співом своєї флейти і влаштовує солодкозвучний танець раса на березі ямуни у вамшіваті. Нехай же він дарує нам свою ласку. Хвала, хвала, Шігора Гарі, океану милості. Хвала, хвала тобі, сину Шачідеві, бо ти єдиний друг всіх палих душ. Джая, Jayani Tiananda, Jaya Dojeda Chandra, Jai Shivasa Dijaya, Гоура, Bhakta Vrinda. Хвала, хвала Господу Нітянанді і Адвайти Прабу. Хвала, хвала всім віданим Господа Чайтані іс Шивасоютакуром на чолі. 8. Перше я стисло виклав Аді Лілу, раніші розваги, яку вже докладно описав був Риндаванда Стакур. Атеїва тараамі сутра, сутра мадєй кахілун. Тому я зробив лише стислий огляд цих подій. Він проте містить у собі всі потрібні подробиці. Неможливо описати безмежні розваги Шича Тані магапрабу. Одначе зараз я хочу загалом розповісти про головні події, що стались наприкінці його розваг. Розваги, що їх вичерпно виклав Вріндаван Дастакур у своїй книзі читання Мангала, я подам лише оглядово. Проте деякі з цих надзвичайних подій згодом я опишу докладніше. Якщо по правді, то істинний оповідач розвагші читання Магапрабу це Шіла Врінда Втілення В'ясадеви. Це лише з його наказу. Я пробую обсмоктувати рештки його трапези. З великою відданістю, ставлячи собі на голову його лотосові стопи, я зараз коротко опишу завершальні розваги Господа. 15. 24 роки Господь чи читанням Гапрабу жив серед сім'ї. Всі його розваги, пов'язані з цими роками, називаються Аді Ліла. Наприкінці свого 24-го року, першої чверті місяця поримага, Господь прийняв Сан'ясу, зречений стан життя. Прийнявши санясу, господь Чайтаня залишився в матеріальному світі ще на 24 роки. Всі розваги, які він проявив протягом цього часу, називають шешаліла, тобто завершальні розваги. Заключні розваги Господа, які він проявив в останні 24 роки свого життя, поділяють на мадя, середню частину, та антя, завершальну частину. Всі віддані Господа, говорячи про його розваги, користуються цим поділом. Протягом шести років з останніх 24 ще читання Магаправу подорожував всією Індією від Джаганатпурі до Менгалії і від Мису Коморін до Вріндавани. Всі розваги, які Господь проявив у тих місцях, називають Мад'яліла, а його подальші розваги Ант'яліла. Отже, Господні розваги поділяють на три частини Аділілу, Мадгелілу та Антілілу. Зараз я докладно опишу Мадгелілу. Впродовж наступних 18 років Господь Шичатані Магапрабу залишався в Джаганатпурі і, подаючи особистий приклад, навчав всіх живих істот того, як треба виконувати віддане служіння. Шість років з вісімнадцяти проведених в Джаганатпурі, шитання Магапрабу присвятив своїм численним відданим. Через спів і танець він відкрив світові любовне служіння Господу. Господь читання Магапрабу відрядив Нітянанду прабу з Джаганатпурі до Бенгалії, яку називають Гоура Деша, і Господня Тянанда затопив ту землю трансцендентним любовним служінням Господу. Натхненно служити Господу з трансцендентною любов'ю. Це сама природа Прабу. Отож, отримавши наказ від Шічитані Магапрабу, він скрізь і всюди поширював таке любовне служіння. 26. Дженго В безлічі поклонів схиляюся я перед лотосовими стопами шійнітянанди Прабу. Який настільки милостивий, що всім світом поширив служіння шійчатані магапрабу. Зазвичай читання Магапрабу звертався до Нітянанди прабу як до старшого брата, а Нітянанда прабу до Ші читані Магапрабу як до Господа. Нітянанда прабу не хто інший, як сам Баларам, а проте він завжди вважає себе за вічного слугу Господа Шійчані Магапрабу. 29. Чайтання сева, чайтання гаола чайтан я чайтан нам чайтані дейбах ти коре сеймо пран. Нітянанда Прабу прохав всіх служити Ши тані Магапрабу, оспівувати його славу та повторювати його ім'я. Він проголосив, що той, хто віддано служить Ши тані Магапрабу, дорожчий йому над життя. Отак, Шіла нітянанда Прабу кожному не розрізняючи. Ніс послання шичетані Магапрабу. Цим він врятував людей навіть попри те, що вони були глюзніри і пропащі душі. Далі в Магапрабу звелів двом братам Шілі Рупі Рупігосамі та Шілі Санатані Госамі йти до Враджі. Отримавши його наказ, вони вирушили до Шівдавандами. Прийшовши до Вріндавани, брати звістували віддане служіння і віднайшли багато місць прощі. Зокрема, вони започаткували служіння Мадан Мохані та Говіндаджі. 33 На нашастрастра анікойла бактигрантасара муда адамаджанейретенго корілністар. Як рупа, так і сената на Госвамі принесли з собою до Вриндавини всілякі священні книги. Вони вибрали їхню суть, написавши численні праці з науки відданого служіння. Так, вони врятували всіх пропащих негідників. Пояснення. У своїй пісні Шіла Шиніваса Чарія говорить: На наша стравічара найка ніпунаоса, дарма, сам стапа ко, лока нам гітакарино трібуване. Manyo Saranyakaro, Радха Кришна Padara Vinda Bajana Nandena Mattalik, Ванде Рупа Pasanatanoragu Yog, Shidiva go palako. Під приводом шіли рупи госвами та шіли саната Госвами госмі. Шість госвами вивчали різні ведичні писання і вибрали їхню суть, віддане служіння Господові. Це означає, що всі госамі написали чимало творів з науки відданого служіння, при цьому спираючись на ведичні писання. Віддане служіння це не сентиментальна діяльність. Воно складає суть ведичного знання, про що сказано і в Багавадгіті 15.15. Видай, що сарвар ахамийва виддя. Всі ведичні писання скеровують на пізнання Кришне. Шиларупа і Санатана госвамі, посилаючись на численні ведичні тексти, пояснили, як саме через віддане служіння пізнати Крішну. Вони зробили це настільки доступно, що навіть негідник чи останній дурень можуть врятуватись, вдавшись до відданого служіння під проводом цих Госвамі. 34. койла гуда Корілопрачар госвамі, за наказом Шічатані Махапрабу, засновували проповідь віданого служіння на дослідженні всіх сокровенних ведичних писань. Плуди їхньої праці дають змогу зрозуміти найсокровенніше відане служіння у вріндавані. Пояснення. Цей вірш доводить, що істинне відане служіння засноване на висновках ведичних писань. Воно не виникає з якої небудь чуттєвості, що її виявляють пракрита та сагаджії. Пракри та сагаджії не вивіряють свої дії з ведичними писаннями, вони живуть у розпусті, вганяють за жінками та смалять ганджу. Іноді вони влаштовують театральні дійства, під час яких волають до Господа зі сльозами на очах. Певно, що ці сльози геть змивають всі висновки священих писань. Пракрита сагаджам не втямки, що вони переступають на становище читання Магапрабу, який наголошував, що розуміння вриндавана та Господніх розваг у ній вимагає достатньої обізнаності у ведичних писаннях, шастрах. Як сказано в Шимад 1.2.12 «Бактя шута Грігітая, – «Відене служіння постає з пізнанням чада Тадчададхана Муная. По справжньому серйозні віддані досягають бакті відданого служіння, що спирається на наукові підвалини, слухаючи ведичні писання. Бакт'я, срута, сурута. Не треба нічого вигадувати, влягаючи напливу почуттів, відтак обертаючись на сахаджію і запроваджуючи видумане віддане служіння. Однак варто відзначити, що, на думку шіли бактісіданти, Такори, такі сахаджії проте ліпші. За безнадійних безбожників імперсоналістів. Імперсоналісти не мають поняття про Верховного Бога особу. Сахаджії перебувають у становищі значно сприятливішому проти Санясі Маєваді, дарма що їх не дуже цікавить видишне знання, все ж вони визнають Крішну за Верховного Господа. На жаль, сахаджії збивають інших з шляху справжнього віданого служіння. 35. Haribhaktivas Arabhavatamrita, Dasama Tippani, Ара Dasama Charita. Haribhakti Vilasa Brihat Bhagavatam Rita. Dasama Tippani, ta dasama Charita. Ось деякий з книжок, що його клав сіла Санатан Госвами. Пояснення. У першій хвилі Бхахтірат Ратнакара сказано, що Санатана Госвами, докладно вивчаючи Шимат Бхагаватам, зрозумів його і пояснив у своєму коментарі Вайшнава Тошані. Своїм майстерним служінням сіла Госамі і Рупа Госамі поширили всім світом все знання, яке вони отримали безпосередньо від Шича Тані Магапрабу. -Госамі свій коментар вайшнава Тошані дав відредагувати сілі Госамі, і той відредагував його, перейменувавши на лаггу Тошані. Свій коментар -Госамі написав 1476 року епохи. Шака Тобто 1554 року нашої ери, а Лаґгу Тошані шіла Джіва Госамі завершив 1504 року Шакабди, тобто 1582 року нашої ери. Суть Гарі ші Шісенатами Госамі виписав Шіла Гопал Албата Госамі. Його праця відома як Вайшнава Смріті. Вайшнава Смріті Грандха було написано в двадцятьох. Главах, що їх називають віласи. Перша віласа описує, як встановлюється зв'язок між духовним вчителем та учнем, а також пояснює всілякі мантри. Друга віласа розкриває таємницю посвяти. Третя віласа подає засади вайшнавського етикету, зосереджуючи увагу на чистоті. Постійному пам'ятуванні Верховного Бога особи і на повторенні мантр, отриманих від духовного вчителя, який дає посвяту. У четвертій віласі мова йде про самскару, спосіб очиститись, про тілоку, як малювати на тілі 12 тілок, про мудру знаки на тілі, про малу, як повторювати святі імена на Вервиці, і про гурупуджу, як поклонятись духовному вчителеві. П'ята віласа пояснює, як влаштувати для медитації сидіння, описує дихальні вправи, медитацію і поклоніння шалаграма шілі образові Господа вішну. У шостій віласі подані методи, потрібні, щоб прикликати трансцендентну форму Господа і омити його. Сьома віласа вчить, як збирати квіти на поклоніння Господові вішну. Восьма Віласа описує божество і навчає, як запалювати коріння і світильники, робити божеству підношення, танцювати, грати на барабанах та інших музичних інструментах, прикрашати божество гірляндами, підносити молитви, схилятись у поклоні і спокутувати гріхи. У дев'ятій віласі мова йде про те, як правильно збирати листки туласі, робити обряди за упокій померлих родичів за вайшнавським звичаєм та пропонувати їжу. Десята віласа змальовує відданих Господа вайшнавів святих особистостей. Одинадцята віласа докладно описує поклоніння божествам і славу святого імені Господа. Ця глава вчить, як оспівувати святе ім'я божества і розглядає образи, які роблять оспівуючи Господнє ім'я. Розказано також, як від цих образ звільнитись. Одинадцята віласа теж уславлює віддане служіння та процес впокорення Господові. Тема 12-ї віласи Екадаші, а в 13 віласі йдеться про піст загалом та про піст на Магадвадаші. У 14 віласі визначені певні правила, яких треба дотримуватись у певні пори року. 15-та віласа вчить, як дотримувати піст на екадаші, навіть не п'ючи води. Вона також пояснює, як наносити на тіло знаки вішну, розповідає про обряди, яких дотримується під час чатурмасії дощової пори, про джанмаштамі, паршвайкадаші, Шаванадвадаші, Раманавамі та віджаядашамі. Шістнадцята віласа вказує на обов'язки людини в місяці Картік жовтень листопад, місяці Дамодара або Урджа, коли у храмі чи поза храмом божеству пропонують світильники. Там також описано Говардана Пуджу та Радхаятру. Сімнадцята віласа зосереджується на підготовці до поклоніння божествам співві магамантри та джапа медитації. У вісімнадцятій віласі описані різні форми шрівішну. Дев'ятнадцята віласа вчить встановлювати божества, спершу виконавши ритуал їхнього омовіння. І двадцята віласа на прикладах храмів, які збудували великі віддані, розповідає про те, як їх зводити. Подробиці з Гарі Бакті Віласа Гранти Кавірач Госамі наводить у Мад'ялілі 24 вірші з 329 по 345. У цих віршах Кришнадас Кавірач Госамі, по суті, описує віласи Гопалбати Госами. Як зазначає Шіла Бактісіданта, Такур, регулівні засади відданого служіння, що їх уклав Гопалбата Госами. Відповідають нашим вайшнавським засадам не зовсім точно. Насправді, Гопалбата Гусамі зробив лише огляд докладних описів вайшнавських руглівних принципів, зроблених у гарібахті Віласі. На думку бактісіданти Сарасваді Гусамі, неухильно дотримуватись приписів гарібактіві ласи означає бездоганно дотримуватись засад вайшнавізму. Бактісіданта Сарасуаті вважає, що деякі фрагменти роботи Гопалбати Госамі, в основу якої покладено відначально гарібакті Віласу, створено під впливом Смарта Самаджі, доктрини кастових браманів. Тому з праці Гопалбати Госамі важко вилучити власне вайшнавські настанови. Ліпше звернутись до пояснення гарібакті Віласа, яке написав за назвою Дік Даршені Тіка сам Санатан Госамі. На думку інших, це пояснення уклав Гопінат Пужа Адикарі, що служив у храмі Шірада Раманджі і був одним з учнів Гопалбате Госамі. Що ж до Брігад Багаватамріти, воно складається з двох частин і обидві висвітлюють тему відданого служіння. Перша частина досліджує складові відданого служіння, змальовує різні планети, як от Земля, райські планети Брамалока та Вайкунталока. А також описує відданих наближених, найближчих та довершених. Друга частина уславлює духовний світ «Голока Магат, Ні, Рупена, і шлях зречення матеріального світу. Вона також описує істинне знання, віддане служіння, любов до Бога, мету життя і найвище блаженство. Отож кожна частина містить сім глав і разом у книжці 14 глав «Дашама Тіппані» Це коментар на десяту пісню Шімат Багватам. Цей коментар ще називають Бріга Двайшнава Тоушані Тіка. Як сказано в Ратнакарі, Даша Маттіпані завершена 1476 року шакабди, тобто 1554 року нашої ери. 36. Ейсабагранта койла гасай сонатон. Рупагосай койла дьото кекуруганан ми навели назви чотирьох книжок санатами госами. Шіларупа Госамі також написав численні праці, що їх усіх неможливо навіть перелічити. Тому я перелічу найголовніші книжки Шіларупа Госамі. Він описав вріндаванські розваги Господа у ста тисячах віршів. Серед книжок, що написав Шіларупа Госамі, Бактіра Самріта Сінду «Відакда Мадова», «Уджвала Ніламані», та Лаліта Мадова. Шіларупа Гусамі написав також Дана келі Каумуді, Стававалі, Ліла Чанду, Пад'явалі, Говінда Вірудавалі, Матхура Магатмю та Натакаварнану. 41. Кому до снаги перелічити решту книжок, починаючи з Лаґубагаватамріте, що їх написав Шіларупа Гусамі. В усіх своїх книгах він описав вріндаванські розваги. Пояснення. Філа Сіданта Сарасваті навів опис цих книжок. Расамрита Сінду – це велика праця, що вчить, як розвивати віддане служіння Господові Крішні, ідучи трансцендентним шляхом. Ця книга була завершена 1463 року Шакабди, тобто 1541 року нашої ери. Її складають. Чотири частини. Пурва вібага, східна частина, дакшина вібага, південна частина, Пащіма Вібага, західна частина та Уттара Вібага, північна частина. Пурва вібага описує наполегливий розвиток відданого служіння, загальні засади відданого служіння, безпосередню практику відданого служіння, екстазу відданому служінні і, нарешті, досягнення любові до верховного Господа. Отже, в цій частині океану нектару відданості є чотири хвилі лагарі. Дакшіна Вібага, південна частина, в загальних рисах змальовує – Смак стосунків, яким насолоджуються у віданому служінні. Також у цій частині описано прояви екстазу, відомі за назвами Вібгава, Анубгава, Сатвіка, В'ябічарі та Стаїбгава. Всі вони складові піднесеної бакті раси. Отож, у частині Дакшина Вібага є п'ять хвиль. Західна частина Мавібага, визначає основні трансцендентні смаки, що присутні у віданому служінні. Тема цієї частини мукя раса Нірупана, розвиток головних смаків або почуттів у віданому служінні. Тут описано віддане служіння Богу у нейтральних стосунках, далі розвиток у любов і прив'язаність у стосунках слугування, далі розвиток у братерські стосунки, тоді в батьківську любов і нарешті у взаємне кохання між Крішною та його відданими. Отже, у західній частині нараховуємо п'ять хвиль. У північній частині Уттара Вібгага описано додаткові смаки, наявні у відданому служінні. А саме сміх, подив, лицарські почуття, співчуття, гнів, страх та відразу. Крім того, Уттара Вібгага розглядає поєднання рас та спотворений вияв суперечливих почуттів. Загалом у цій частині 9 хвиль. Це лише короткий огляд бактіра Самрітасінду. Відак Дамадава це драма про крішнені розваги у Рупа Гуссамі закінчив цю книгу 1454 року шакабди, тобто 1532 року нашого числення. Перша дія цієї драми називається Вейну надавіласа. Друга дія Лека. третя дія Радга Санга, четверта дія Вейнугарана, п'ята дія Радга Прасадана, шоста дія Вігара. і сьома і остання дія Гоурі вігара. Свідорупа Госамі написав також «Уджвалані Ламані – трансцендентний твір про любовні взаємини, який характеризують яскрава образність, порівняння та високі почуття бхакти. У Бахтіра Самріта Сінду віддане служіння в стосунках закоханих описано стисло. Але його докладно описує Уджвалані Ламані. У цій книзі змальовані різні закохані в Кришну, їхні подружки і ті, кого дуже любить Кришна. В Уджвалані Ламані описано Шіматі Радарані інших коханок Крішни, а також провідниць різних гуртів дівчат. Описані також посланці та постійні супутники Крішни. А також всі, хто дуже любий Кришні. Цей твір проливає світло на те, як пробуджується любов до Крішни, і описує екстатичні почуття, обставини вияву відданості, постійний екстаз, Навальний екстаз, безперервний екстаз, почуття розлуки, привабленість, що передує закоханості, любовний гнів, розмаїття любовних взаємин, розлуку з коханим, зустріч з коханим, призначення різного вбрання, а також Пряму і непряму насолоду закоханих. Це все в уджолані Ламані описано з усіма подробицями. В основу Лаліта Мадови покладено розваги Крішни у два Ці розваги показано у формі драми. Робота над нею була завершена 1459 року Шакабди, тобто 1537 року нашого числення. Перша дія показує святковий вечір. Друга дія Вбивство Шанкачуди, третя Нестямо Шіматі Радарані, Четверта Порив Радарані до Кришни, п'ята. Успіх Чандравалі. Шоста. Успіх Лаліти. Сьома. Зустріч у Нававріндавані». Восьма. Забави у Нававріндавані. Дев'ята. Перегляд малюнків. І десята цілковите задоволення розуму. Отже, в цілому ця драма складена з десяти дій. Лагу Багаватамріта складається із двох глав. Перша глава називається нектар Кришне, а друга нектар відданого служіння. Перша глава підкреслює вагу ведичних свідчень, а після того описує первинну форму Верховного Бога особи Срі Кришну, і його розваги та поширення у формах свамша особисті поширення і вібігнамша. Залежно від міри, якою Господь себе проявляє, виділяють поширення авеша і тадекатма. Спочатку Господь поширює себе у форми трьох пуруша аватар Магавишну, Гарбода Кашайвишну і Кшірода Кашайвишну. Тоді проявляються втілення трьох гун природи брама, вішну і магешвара. Шива. Все, що використовують в служінні Господові, трансцендентне і перебуває поза трьома якостями матеріального світу. Також у Лагу Багаватамріті описано 25 ліла аватар, а саме Чатухсана, Кумаре, Нарада, Варага, Маця, Яг'я, Наранараян Ріші, Капіла, Даттатрея, Гаягріва, Гамса, Пришнігарба, Рішаба, Прітху, Нрисімга, Курма, Дганвантарі, Могіні, Вамана, Парашурама, Дасаратхі, Кришна Двайпаяна, Баларама, Васудева, Будда і Калкі. Крім того, перелічено 14 втілень Ману: Яг'я, Вібгу, Саттиасена, Гарі, Вайкунта, Аджіта, Вамана, Сарабоума, Рішаба, Вішваксена, Дхармасету, Судама, Йогешвара та Брігадбану. Також згадано про чотири втілення, що приходять в кожну з чотирьох юг, і сказано, що в цих втілень Тіла білого, червоного, чорноватого і чорного кольору, іноді жовтого, як ось у Господа читання маправу. Різним епохам відповідають різні втілення. Різне становище окремих втілень позначають термінами авеша, прабгава та пара. Імена Господа пов'язані з його розвагами, наділені духовною енергією. Також Лагу Багаватамріта пояснює відмінність між енергією та володарем енергії і описує незбагненні діяння Верховного Господа. Срій Кришна це первинний Верховний Богособа. Немає нікого вищого за нього, він джерело всіх втілень. Лагу Багаватамріта описує часткові поширення Кришни сяйво безособистісного брамана. Що є насправді сяйвом тіла Крішни, неперевершені розваги срі Кришни в ролі звичайної людини, з двома руками тощо. З дворукою подобою Господа не може зрівнятись ніщо. В духовному світі Вайкунта Джагат між власником тіла і самим тілом немає відмінності. У матеріальному світі власник тіла це душа, а тіло це матеріальний прояв. Проте у світі Вайкунти такої відмінності немає. Господь Срі Кришна не народжується, він приходить як втілення постійно. Розваги Кришни поділяють на дві частини проявлені і непроявлені. Наприклад, коли Кришна народжується в матеріальному світі, його розваги вважають за проявлені, однак, коли Кришна залишає цей світ, не треба думати, що Кришни більше немає, бо його розваги тривають в непроявленому стані. Проте розмаїттям смаків у взаєминах між собою Господь Кришна і віддані насолоджуються під час проявлених розваг. Зрештою, розваги Кришни в Матхурі, Вріндавані і Двараці вічні і завжди відбуваються в якійсь частині Всесвіту. 42. Племінник Шірупе Госамі Шіладжива Госамі написав стільки книг з науки відданого служіння, що їм немає ліку. 43. Багават сандарба Нама Гаранта вістар бактисидантера Тате Дикія дикіати Пар У Шрі Багават сандарбзі. Шіладживо Госамі вичерпно розкрив призначення відданого служіння. Пояснення. Багавата Сандарба. Відома також як Шат Сандарба. В першій її частині, що має назву Таттва Сандарба, доведено, що Шімат Багватам це найдостовірніше джерело знання, яке прямо вказує на абсолютну істину. Друга сандарба, за назвою Багват Сандарба, розмежовує безособистісний браман і локалізовану параматму, а також описує духовний світ і володіння гуни добра незабрудненої, Двома іншими матеріальними гунами. Іншими словами, Багават Сандарба виразно описує трансцендентний стан, що зветься Шудасатва. Матеріальне добро легко забруднюється двома іншими матеріальними якостями пристрастю та невіглаством. Але у стані Шудасатви таке забруднення неможливе. Це духовний рівень чистого добра. Також у Багават Сандарбзі йдеться про. Могутність Верховного Господа і живої істоти, а також про незбагненність і розмаїтість Господніх енергій. Ці енергії поділено на категорії: внутрішню, зовнішню, особистісну, межову і так далі. Також у Багва Цандарбзі йде мова про вічність поклоніння Божествам, всемогутність Божества, його всюдисущість», про те, як Божество всім дає притулок, про його тонкі і грубі енергії. Про його особистісні прояви, про вияв його форми, якостей розваг, про його трансцендентне становище і довершену форму. Там також сказано, що все пов'язане з Абсолютом має однакову силу і що духовний світ, супутники Господа в духовному світі і три прояви Господніх енергій в духовному світі цілковито трансцендентні, наведено також подальший розгляд відмінності між безособистісним браманом і Богом-особою. Довершеності Богоособи, мети всього ведичного знання, особистих енергій Господа і становища Богоособи як первинного автора вед. Третя сандарба називається Параматма Сандарба. Вона описує параматму над душу і пояснює, як наддуша існує в серцях безмежного числа живих істот. У ній висвітлено відмінності між Божествами, втіленнями якостей природи, а також розглянуто питання про живі істоти, маю ілюзорну енергію, матеріальний світ, теорію перетворення енергії, тотожність матеріального світу з над душею, а також про істинну суть матеріального світу. Щодо цих питань наведено свідчення Шідгари-Свами. У цій сандарзі сказано, що Верховний Богособа. Хоча вільний від матеріальних якостей, наглядає за всією матеріальною діяльністю. А також пояснено, як втілення Ліла Аватари відповідають на бажання відданих і якими шістьма щедротами володіє верховний Богособа. Четверта сандарба має назву Кришна Сандарба. У цій книзі доведено, що Кришна це верховний Богособа. Описано розваги і якості Кришни, його владу над. Пуруша Аватарами тощо. За свідчення тут взято думку Шідарасвамі. Верховне становище Кришни проголошують всі писання. Баладев, Санкаршан та інші поширення Кришни походять від Мага Санкаршани. Всі втілення і поширення разом існують у тілі Кришни, що має як описано дворуку форму. Також у Кришна Сандарбзі описано планету Голока Вріндавана, вічного бедель Кришни, тотожність Голоки і Вріндавани, Ядавів і пастушків, і ті, і ті вічні супутники Кришни, рівнозначність проявлених і непроявлених розваг, ігри Кришни в гокулі, цариць дварики як поширення внутрішньої енергії і ще вищих за них неперевершених гопі. У Кришна сандарбзі подано переліки мен гопі і пояснено найвище становище Шіматі Радарані. П'ята Сандарбга називається. Бхакті Сандарва. В цій книжці пояснено, як безпосередньо виконувати відане служіння і як його впорядкувати прямо і непрямо. З'ясовано також, як розуміти всілякі писання, як влаштований ведичний суспільний лад Варнашама, чому Бхакті вище за корисливу діяльність і таке інше. Також сказано, що навіть браман, якщо він не виконує відане служіння, гідний осуду. Далі йдеться про карма Тягу. Зречення плодів карми на користь Верховного Богоособи, а також про методи містичної йоги та умоглядного теоретизування, що їх засуджено як марний труд. Бахті Сандарба не радить поклоняти співбогам і прославляє поклоніння вайшнавам, не віддаючи невідданим ніякої шани. Йде мова про те, як жива істота може звільнитись ще за цього життя, Джіван Мукта, про відданість Господа Шіви і про вічність Бакти і його відданого служіння. Сказано, що за допомогою Бакті можна в усьому досягнути успіху, бо воно трансцендентне до матеріальних якостей. Далі йдеться про те, як через бакті проявляється індивідуальність живої істоти, про її блаженство. А також про те, як бакті, навіть якщо його виконувати недосконало, дозволяє досягнути лотосових стіп Верховного Богоособи. Далі показано неперевершену велич безкорисливого відданого служіння і пояснено, що до цього рівня може піднятись кожен відданий, якщо спілкуватиметься з іншими відданими. Далі розглянуто відмінність між магабагаватою і звичайним відданим, ознаки умоглядних розумувань, прояви поклоніння самому собі. Аганграпасана, ознаки відданого служіння, ознаки уявної досконалості, дотримання регулівних засад, служіння духовному вчителеві, магабагавата, звільнений відданий, і служіння йому, служіння всім вайшнавам, методи слухання, повторення, пам'ятання і служіння лотосовим стопам Господа, образи, які можна зробити, поклоняючись, наслідки тих образ, молитви, діяльність в ролі вічного слуги Господа. Дружба з ним і посвята всієї діяльності його вдоволенню. Також мова йде про рагануга бхакти спонтанну любов до Бога, переваги відданості Господу Крішні, а також наведено порівняльний аналіз інших рівнів досконалості. Шоста сандарба називається Пріті Сандарба і аналізує любов до верховного Бога. Тут сказано, що розвинувши любов до Бога, людина цілковито звільняється і досягає найвищої мети життя. Також вказано на відмінності між звільненим становищем персоналіста і імперсоналіста, а також між звільненням у цьому житті і свободою від матеріального рабства. З усіх різновидів звільнення найвищим названо звільнення в любовному служінні Господу, і пояснено, що найвища досконалість у житті це. Зустріч з Верховним Богом особою віч на віч. Вказано різницю між негайним звільненням і поступовим звільненням. Звільненням у цьому житті названо і усвідомлення Брамана, і зустріч з Верховним Богом особою. Але вказано, що зустріч з Верховним Богом особою як всередині себе, так і зовні перевищує трансцендентне усвідомлення сяйва Брамана і являє собою найвищу досконалість. Наведено порівняльний аналіз звільнення салокя, саміп'я і саруп'я. Саміп'я ліпше, ніж салокя. Віддане служіння це звільнення з ширшими можливостями і Приті Сандарба вчить, як його здобути. Описано також трансцендентне становище, якого досягають на рівні відданого служіння, а саме любов до Верховного Бога. Початкові ознаки трансцендентної любові і її пробудження, відмінність між так званою любов'ю і трансцендентною любов'ю на рівні любові до Бога, а також розмаїття настроїв та смаків, якими насолоджуються гопі в любовних розвагах. Ці розваги відмінні від матеріальних, що своєю чергою являють собою спотворене відображення чистої любові до крішни. Крім того, описано. Бахті змішане з умоглядними розумуваннями, відмінність між благоговійним відданим служінням і любовним, високе становище жителів гокули, вище становище друзів Крішни, ще вище становище гопів та гопі у батьківських стосунках з крішною, і нарешті неперевершена любов гопі та шіматі Радарані. Також пояснено, що духовні почуття проявляються навіть у їхній імітації, і що такі почуття набагато вищі за звичайні почуття матеріальної любові. Далі описано різні прояви екстазу, його пробудження, трансцендентні якості, відмітні риси Дгіродати, незрівнянну привабливість кохання, ознаки екстазу, ознаки постійного екстазу, смак п'яти трансцендентних аспектів безпосереднього любовного служіння. І непряме любовне служіння проявлене в семи формах. В кінці описано, як змішуються між собою різні раси: стосунки шанта нейтральні стосунки, служіння, прийняття притулку в Крішне, батьківську любов, кохання, безпосередньо трансцендентну насолоду і насолоду в розлуці, взаємне притягання, що передує зустрічі, а також кохання і славу Фіматі Радгарані. 44. Гопал чампу mahashur nitya магашур ниття ріла стапендагибра sapur. Найвідоміше і найпотужніше трансцендентне писання Дживи Госамі це книга за назвою Гопал Чампу». У цій книзі змальовано вічні Господні розваги. І вичерпно описано трансцендентні смаки, якими насолоджуються у вріндаванні. Пояснення. У своїй АНУБГАШІ в Бакті та Бактісідамта Такур подає про Гопал Чампу такі відомості. Гопал Чампу поділяється на дві частини. Перша називається східна хвиля, а друга північна хвиля. Перша частина складається з 33 тем, а друга з 37. У першій частині, що її завершено 1510 року шакабди, тобто 1588 року нашого числення, порушено такі теми. 1. Вріндаван і голока 2. Убивство демониці Путани. Повернення додому гопі згідно з настановою матінки Яшоди. Омовіння Господа Кришна і Баларами. Снігда канта і маду канта. 3. Сон матінки Яшоди. 4. Святкування Джанмаштамі. 5. Зустріч Нандемагараджі з Васудевою і вбивство демониці Путани. 6. Розвага пробудження Крішни, звільнення демона Шакати і церемонія наречення імені. 7. Убивство Демона Трінаварти. Господь Крішна їсть землю. Дитяча пустотливість Господа Кришни. Господь Кришна як крадій. 8. Збивання йогурту Кришна се груди матінки Яшоди. Кришна розбиває горщик з йогуртом. Крішну прив'язують до ступи. Звільнення двох братів Ямала Арджуна. І побивання матінки Яшоди 9. Переїзд до Шрівріндавани 10. Убивство Вацасури, Бакасури та Вйомасури. 11. Убивство Аггасури і спантеличення Господа Брами 12. Кришна пасе в лісі корови 13. Кришна піклується про корів і карає змія калію. 14. Крішна вбиває Гардабасуру, демона Віслюка і уславлення Кришни. 15. Початок закоханості гопі. 16. Кришна вбиває праламбасару і поглинає лісову пожежу. 17. Спроби гопі зустрітися з Кришною. 18. Кришна підіймає пагорб говардан. 19. Омовіння Кришне молоком. 20. Кришна рятує нанду магараджу з полону варуни і показує гопам голоко в 21. Гопі виконують обряди катяяні врати і поклоняються богині дурзі. 22. Пастушки просять їжі у дружин Браманів, що виконують жертопринесення 23. Зустріч Крішни з гопі. 24. Насолода Крішни в товаристві гопі. Зникнення радги і Крішни пошуки гопі за ними 25. Кришна з'являється знову. 26. Рішучість гопі. 27. Розваги у водах Ямуни 28. Звільнення Нандемагараджі із зміїної пащі 29. Всілякі розваги на відлюдді. 30. Убивство Шанкачуди і Свято Горі. 31. Убивство Аріштасури 32. Убивство Демона Кеші 33 Прихід шиїнародимуні та опис. Року написання Гопалчампу. У другій частині за назвою «Уттара Чампу» висвітлено такі теми 1. Любов до Враджабумі. 2. Жорстокість акрури. 3. Від'їзд Крішни до Матхури. 4. Опис міста Матхури. 5. Убивство камси. 6. Прощання нандима з Крішною та Баларамою. 7. Нандамаградж повертається до Вриндавана. Без Кришни і баларами 8. Навчання Кришни і баларами 9. Як Кришна з баларамою повернули своєму вчителеві сина? 10. Удгава відвідує Вриндавану. 11. Радарані розмовляє з джмелем посланцем 12. Удгава повертається з Риндавана. 13. Як взято в полон Джарасанду 14. Убивство Калаявани 15. Одруження баларами 16. Одруження Рукміні. 17. Одруження Кришни з сімома царівнами. 18. Кришна вбиває Наракасуру, забирає з раю квітку париджата і одружується з 16 тисячами царівен. 19. Перемога над Банасурою 20. Повернення баларами до враджі 21 Убивство паундраки імітатора вішну. 22. Убивство дві віди і роздуми про Гастінапуру, 23. Паломництво на курукшетру 24 Як жителі Вриндавани і Двараки зустрілись на Курукшетрі, 25. Кришна радиться з удгавою 26. Звільнення царів 27. Жертопринесення раджасуя 28. Убивство Шалви 29. Кришна думає повернутись у Вріндавану. 30. Кришна знову відвідує Вріндавану. 31. Шиматі Радарані та інші чинять перешкоди. 32. Повна злагода 33. Обитель Радги і Мадави 34. Прикрашання Шиматі Радарані і Кришни 35 Одруження Шіматі Радарані з Крішною. 36. Зустріч Шіматі Радарані з Крішною. І 37. Повернення на Голоку 45. Еймотонананта кория пракаш гоштисої те койла бриндавані вас. Так, шиларупасами, Госамі, Санатана госвамі та їхній племінник Шиладжіва госами, а також майже всі їхні родичі жили у вріндавані. Пишучи важливі книги щодо відданого служіння. Через рік після того, як Ші Чатані Магапрабу прийняв зречений стан життя, всі віддані на чолі з Ші Адвайтою Прабу вирушили до Джаганатпурі, щоб побачити Господа. Взявши участь у святі Ратаятра, віддані лишались в Джаганатпурі ще чотири місяці. Виконуючи кіртан, співаючи і танцюючи, вони відчували безмежне блаженство від товариства Шічатані Магапрабу. 48. Коли прийшов час розставатись, Господь попрохав усіх відданих. Будь ласка, приходьте сюди щороку подивитись на свято Ротаятра. Подорож Господа Джаганати до храму Гундіча. Пояснення. Храм Гундіча стоїть у Сундарачалі. З храму в пурі Господа Джаганату, Баладеву та Субадру везуть на трьох колісницях до храму Гундіча у Сундарачалі. В Орісі свято Ротаятра. Відомий як подорож джаганати до храму Гундіча. В інших штатах це свято називають Радхаятра, а в Урісі Гундічаятра. 49. Виконуючи наказ шитання Магапрабу. Всі віддані щороку відвідували Господа. Вони брали участь у святі Гундіча в Джаганатпурі і через чотири місяці повертались додому. 50 ці зустрічі були сповнені таких емоцій, що ні Господь, ні віддані не відчували щастя без таких зустрічей. 51. Останні 12 років Господь зосереджувався на втісі від розваг Крішни, переживаючи у своєму серці розлуку з ним. Пояснення. Кришна читання Магапрабу насолоджувався, перебуваючи в стані гопі, що розлучені з Крішною. Коли Кришна покинув гопі, вирушивши до Матхури, гопі проплакали за ним решту свого життя, гостро відчуваючи біль розлуки з ним. Господь читання Магапрабу на прикладі свого життя показав велич цих екстатичних почуттів. 52 Нірунтарара тридина бірадегасиканде, відчуваючи розлуку, Господь читання Магапрабу і вдень, і вночі поводився, наче божевільний. Часами він сміявся, часами плакав, іноді він танцював, а іноді тужливо співав. 53. Коли це відбувалося із шичатанію магапрабу, він йшов до господа Джаганати. Там він відчував те саме, що відчували Гопі, коли після тривалої розлуки побачили Крішну на Корукшетрі, куди Крішна разом з братом та сестрою приїхав на прощу. Пояснення. Коли Кришна виконував на корукшетрі Яг'ю житопринесення, він запросив туди всіх жителів Вріндавани, щоб вони змогли побачитися з ним. Серце Господа чайтані завжди було сповнене почуттями розлуки з Крішною, але щойно йому вдавалося прийти у храм Джаганатхи, він з головою перенав у думки Гопі, що прийшли на курукшетру побачитися з крішною. 54 Коли читання Магапрабу танцював на святі перед корісницею, він завжди співав такі два рядки 55. Сейту парананаттапайну, дага лагимаданата ганеджуїгену. Ось нарешті я досягнув Господа мого життя. Що за ним я палав у вогні хтивих бажань. Пояснення. Ушімат Багуатам, 10.29.15 сказано. Камам кродам, баям, снигам, айкям, согрідам, ІВАЧА веча, ніттям хараві то ян маятам ГІТЕ Слово кама означає хтиве бажання. Бгая означає страх, а кродга гнів. Якщо так чи інакше. Звернутись до Криш. Життя сповнюється успіхом. Гопі вела до Кришни хіть. Кришна був дуже вродливий юнак, і вони прагли зустрічі з ним і насолоди його товариством. Але така хіть відмінна від хіті в матеріальному світі. Хоча вона виглядає, наче матеріальна, насправді це найвищий прояв любові до Крішни. читання Магапрабу був санясі він покинув дім і все інше. Ним, безперечно, не могла рухати ніяка матеріальна хіть. Тому, вживаючи слово Мадана Дагане, буквально у вогні хтивого бажання, господь Чайтаня хотів сказати, що з чистої любові до Крішни він палає у вогні розлуки з ним. Хоч би коли читання Магапрабу зустрічав Джаганатву, чи то в храмі, чи на Радхаятрі, він думав Я досягнув Господа мого життя і серця. 56. Надвечір Господь читання Магапрабу ще більше повторював цю пісню сеїто Паранената. Він думав Заберу Крішну, повернусь до Вріндавани. Цей екстаз завжди переповнював його серце. Пояснення. Завжди занурений в екстаз Шіматі Радарані. Ши читання Магапрабу відчував таку саму розлуку з Крішною, яку відчувала Шіматі Радарані, коли Крішна покинув Вріндавану і вирушив до Матхури. Таке екстатичне почуття дуже допомагає розвинути любов до Бога в розлуці. Ши читання Магапрабу навчав усіх, що не варто надміру пориватись побачити Господа, натомість треба відчувати екстаз розлуки з ним. Насправді відчувати розлуку з Господом ліпше, ніж прагнути віч на віч побачити Його. Коли гопі гопівриндавини, жительки Гукули, зустрілися з крішною на Корукшетрі під час сонячного затемнення. Вони хотіли забрати Кришну назад до Вріндавани. Цей самий екстаз відчував і Срій Кришна Чайтанне Магапрабу, коли бачив Джаганату у храмі чи на колісниці Радхаятри. Гопі Вріндавани не подобалась розкіш двараки. Вони хотіли забрати Кришну до села, до Вріндавани, і насолоджуватися з ним у тамтешніх гаях. Це саме бажання сповнювало серце Четані Магапрабу. І він в екстазі танцював перед Колісницею на святі Радхаятра, коли Господь Джаганат їхав до храму Гундіча. 57. Танцюючи в такому екстазі перед Господом Джаганатхою, Ші Четані Магапрабу повторював одного вірша Майже ніхто не міг збагнути його суті. 58 या कौ मार हरा स एवहि बरास्ता एव प्रौधा कदंबानि लंग साचै सुरता व्यापार लीला विधा हृivarोदसिवेतसीतरु तले चैता समुद्रकनतते समय Хто вкрав моє серце за моєї юності, тепер знову мій повелитель. Ось ті самі місячні ночі пори чайтра. З Кадамбового лісу так само віє солодкий вітерець, і так само чути пахощі квітів малоті. У наших близьких стосунках я та сама кохана, а проте тут серце моє не відчуває щастя. Я Прагну повернутись туди, на берег реви під дерево Ветасі. Таке моє бажання. Цей вірш вміщено до падіяволі 386 збірки віршів, що її уклав Шіла рупа госамі. 59. Цей вірш стається описом палких почуттів між звичайними юнаком та дівчиною. Проте істинний, глибинний смисл цього вірша був відомий лише Сурупідамодарі. Одного року трапилось так, що на святі був присутній також рупа Гусамі. Хоча смисл вірша був відомий лише Сурупідамдарі, Рупа Гусамі, почувши його від Шичатані Магапрабу, відразу ж склав іншого, що розкривав смисл первинного. Склавши цього вірша, Рупа Гусамі записав його на пальмовому листку і застромив між листя на стрісі своєї хижі. Сховавши записаного вірша на стрісі своєї хатини, Шіларупа Госамі пішов до моря омитись. Тим часом господь Чатані Магапрабу прийшов до нього побачитись. 63. Гарідастакур Арарупа Санатан Джаґадмандірена Джаятина Джан. Щоб нікого не турбувати, три великих особистості шіла Шіларупа Шіла-Рупа-Госамі та Шіла Санадан Госамі, не входили в храм Джаганати. Пояснення. У храмі Джаганати ще й досі ведеться не пускати всередину тих, хто не живе у строгій згоді з ведичним звичаєм, тобто не індуїст. Шіла Гаріда Стакур, Шіла Рупа Госамі та Шіла Санаден Госамі, раніше мали тісні зв'язки з мусульманами. Гаріда Стакур народився в мусульманській родині, а Шіла Рупа Госамі та Шіла Санадан Гусамі, пожертвувавши своїм становищем в суспільстві, обіймали посади міністрів у мусульманському уряді. Вони навіть змінили свої імена на. Дабір Кас та Сакармалік. Тому вони, як вважали, були виключені з громади браманів. Отож, виявляючи смирення, вони не входили до храму Джаганатхи. Хоча Верховний Богособа Джаганат у формі читання Магапрабу сам щодня приходив до них. Іноді, членів Товариства Свідомості Кришни, також не пускають у деякі індійські храми. Проте нам не треба журитись про це, якщо ми повторюємо Магамантру Гарі Кришну. Кришна сам спілкується з відданими, які повторюють його святе ім'я. І тому не слід журитись про те, що не має змоги відвідати деякі храми. Господь читання Магапрабу не схвалював таких догматичних заборон. Він сам щодня відвідував тих, кого вважали негідними увійти до храму Джаганати, І це досить красномовне свідчення тому, що він таких заборон не схвалював. Про те, щоб марно нікого не хвилювати, ці великі особистості до храму Джаганатхи не входили. 64. Ще читання Магапробу щодня ходив подивитись на церемонію Упал Бога в храмі Джаґаната. А після того, дорогою до своєї оселі, він заходив до цих трьох великих особистостей. Пояснення. Упала Бога це певний вид підношення, який виконують якраз перед Гаруда Стамбою на кам'яній плиті. Цю плиту називають Упала. Всю їжу пропонують у храмовій кімнаті, якраз перед вівтарем Джаганати. Але цю богу офірують на кам'яній плиті у всіх на очах, і тому це підношення називають упала Бога. 65. Якщо хтось із цих трьох був відсутній, читання Магапрабу йшов до інших двох. Господь завжди дотримувався цього правила. Коли ще читання Магапрабу прийшов до оселі Шілирупу-Гусвамі, він випадково побачив на стрісі той пальмовий листок. І взявши його, прочитав вірша рупи Госамі. 67. Прочитавши вірша, читання Магапрабу поринув в екстаз. Поки він перебував у цьому стані, повернувся Рупа-Госамі і відразу ж впав на землю, наче палка. Пояснення. Слово данда означає палка або жердина. Палка чи жердина падає прямо. і... Коли людина так само простирається в поклоні перед вищим, торкаючись землі вісьмома ангами частинами тіла, це називають дандават. Іноді ми просто кажемо дандават, насправді не простираючись нецьма. У всякому разі, дандават означає саме падати перед вищим як палка. 68. Коли рупа Госамі впав долі, наче палка шиче тані Магапрабу, піднявся і ляснув його по плечі. Тоді, взявши рупа Госамі в обійми, Чатання Махапрабу заговорив до нього. 69. абіпрай джане Смисл мого вірша не відомий нікому, сказав читання Махапрабу. Як тобі вдалося зрозуміти, що я мав на увазі? Сказавши це, господь читання Магапрабу дарував рупі Госвамі всілякі благословення. І, забравши вірша з собою, показав його згодом Сарупі Госамі. 71. З великим подивом, показавши вірша Сорупі Дамодарі, читання Магабробу запитав в нього, як це рупі Госамі вдалося зрозуміти прагнення його серця. Пояснення. Ми мали нагоду отримати таке саме благословення від Шіли Сарасваті Госамі, коли написали нарис, присвячений Дню його народження. Цей нарис. Так його порадував, що він кликав своїх довірених відданих і показував його їм, як нам вдалося зрозуміти прагнення Шіли правопади? 72 Шіла руб Дамодар Госамі відповів Господові Чайтані магапрабу: Якщо рупа Госамі збагнув, що ти маєш на думці і чого ти бажаєш? Це означає, що він здобув особливе благословення твоєї Господньої милості. Браво таре Амі алинка Алінгана койлу, Санчарія. Господь сказав. Я так був задоволений рупою Госамі, що обійняв його і дарував йому всю силу потрібну для проповіді вчення бакті. Я вважаю, що Шіла рупа Госамі цілком достойний отримати знання про потаємні смаки відданого служіння, я б хотів, щоб ти пояснив йому більше про віддане служіння. 75. Докладно ці всі події я опишу пізніше. Зараз я про це згадав лише побіжно. 76. Приясуем Krishna Shacharikuru Ketramiritas Tataham saradha. Tadidamu bajosangama sukam. Tadhapyan takelan Madura Murali Pan Chama Jushe. Мануме Калиндипулина випіная спігаєти. Цей вірш промовляє Шіматі Радарані. Люба подружко, ось я зустріла на полі курукшетри свого дуже давнього і дорогого друга Кришну. Я та сама Радарані, і тепер ми зійшлися разом. Це дуже радісно, однак я хотіла б опинитися під деревами лісу на березі Ямуни. Я прагну почути, як його солодка флейта розлунює п'ятою нотою у Гріндаванському лісі. Цей вірш також наведено в Падяволі 387 антології віршів, яку уклав Шіларупа Гусамі. 77. Зараз, відані, послухайте, будь ласка, коротке пояснення цього вірша. Так от думав господь читання Магапрабу, коли побачив Божество Джаганати. Осередям його думок була ще Радарані, дарані, що на полі Корукшетри зустріла Крішну. Хоч і зустрілась вона там з крішною, вона все таки думала про нього так в її думках він був пронизаний спокоєм вріндаваний, вдягнутий як пастушок, але на курокшетри він був вдягнутий у царські шати. І його оточували слони, коні та юрми людей. Таке оточення не сприяло їхній зустрічі. Зустрівшись так із Кришною і думаючи про атмосферу Вріндавани, Радарані прагнула, щоб Кришна забрав її знову до Вріндавани, і в тій омиротвореній атмосфері виконав її бажання 81. Самсара купапатито тарана валамбам, гехамджушам Апімана Сюдия Садана. Гопі сказали. Любий Господи, чий пупок, подібний до лотосової квітки, твої лотосові стопи єдиний притулок для тих, хто впав у темний колодязь матеріального існування. Твої стопи об'єкт, якому поклоняються і на який медитують великі йоги-містики та високоосвічені філософи. Ми прагнемо, щоб ці лотосові стопи проявились також і в наших серцях, хоча ми лише звичайні жінки занурені у хатні справи, це вірш із Шимат Багаватам 82, 48. 82. Гопі думали, Любий Господи, якби твої лотосові стопи знову прийшли до нашої домівки у гріндавані, наші бажання були б виконані. Пояснення. В Анобаші Шіла Бактісиданта Сарасадітакор відзначає початок цитати. Гопі занурені в чисте служіння Господу, не маючи жодних мотивів. Їх не приваблює ні багатство Крішни, ні думка про те, що він богособа. Кінець цитати. Гопі природно відчували потяг любити Крішну, бо він був привабливий юнак з їхнього села Вріндавана. Вони були сільські дівчата, і їх не дуже приваблювало поле курукшетра, де Крішна був оточений слунами та кіньми і вдягнутий по царськи. Насправді, в такому оточенні Крішна їм був не дуже до вподоби. Крішну приваблювало до Гопі не багатство і не їхня врода, а їхнє чисте віддане служіння. Так само і Гопі до Кришни приваблювались як до пастушка, а не як до вишуканого чи пуруна. Господь. Крішна Посідає незбагненну могутність, щоб збагнути його, великі йоги і святі облишають всі матеріальні заняття і медитують на нього, ті, кого надто захоплюють матеріальні насолоди, нарощення матеріального багатства, підтримання сім'ї чи звільнення від пут матеріального світу, також віддаються під притулок Верховного Бога особи, але така діяльність і такі мотиви. Невідомі гопі. Вони зовсім не мають виконувати таку гідну діяльність. Уже маючи трансцендентне знання, вони просто залучають свої очищені чуття до служіння Господу в далекому селі Вріндавані. Гопі не цікавлять сухі розумування, мистецтва, музика чи інші явища матеріального життя. Вони геть нічого не тямлять у матеріальній насолоді та зреченості. Їхнє єдине бажання полягає в тому, щоб Крішна повернувся і насолоджувався з ними духовними трансцендентними іграми. Гопі хочуть, щоб Крішна просто жив у Вріндавані, де б вони могли слугувати йому для його втіх. В них немає навіть тіні думки про особисте чуттєве задоволення. 83 Багаватер шлока Гуда Рада вишада кария рупа ШЛОКА койла лока гудая. Шіла Рупа Госамі в одному вірші пояснив для розуміння широкого загалу потаємний смисл цього вірша з Шимат Бхагаватом. 84 Jate Lila Rasapari Malodgarivanja Parita Danja Kshoni Vila Sati Vrita Maturi Maturi Tatras Mabi Shatula Pesupibava Mogdantarabi Samvita Stom Kalayavadono Lasivinur Viharam Gopi Vladali Ljubaj Krishno. Пахощі твоїх насичених чарівними смаками ігор розносяться всіма лісами славетної землі Вріндауна, оперізаної солодкою околицею Матхури. У сприятливому оточенні цієї прекрасної землі ти можеш насолоджуватись своїми іграми, з флейтою, що танцює на твоїх хвостах, і в гурті нас, гопі, чиї серця завжди зачаровані несподіваними екстатичними почуттями. Це вірш із Лаліта Мадеви, 10.38, що їй написав шілорупасамі. 85. Еймато Магабрабу Субадра Отож, коли ще читання Магапрабу бачив Джаганату, він помічав, що Господь був разом із своєю сестрою Субадрою, і в руці не мав флейти. Занурений в екстаз гопі, господь Чатані Магапрабу прагнув бачити Господа Джаганатху в його відначальному образі сина Нанде Магараджі, Кришне, що стоїть у вріндаванні, вигнувши тіло в трьох місцях і сяє своєю вродою. Його бажання бачити цей образ дедалі зростало. 87. Радикан Мадайче удава даршане удurна пралабатайче праборатрине. Як ще Радарані Незв'язно розмовляла з джмелем, коли побачила удаву. Так, Шичатані Магапрабу в екстазі вів незв'язні божевільні розмови вдень і вночі. Пояснення. Ця унмада нестяма не є звичайне божевілля. Коли Шичатані Магапрабу говорив незв'язно, майже як божевільний, він перебував у трансцендентному екстазі любові. На рівні найвищого трансцендентного екстазу. Присутність завойовника серця викликає почуття зачарування. Коли завойовник серця і зачарована кохана розлучаються, виникає могана – замішання. В замішанні, яке викликала розлука, виникає заціпаніння і в тілі проявляються всі ознаки трансцендентного екстазу. Коли вони проявляються, особа здається охопленою шалом нестями. Це має назву трансцендентного божевілля. В такому стані особа починає розмовляти з уявним співрозмовником і відчуває емоції, схожі на емоції безумця. Удгава так описував Крішні Божевілля Шіматі Радарані. Другий Кришно, нестерпно страждаючи від розлуки з тобою, Шіматі Радарані іноді стелить собі постіль у лісовому гаю, іноді картає синю хмару. А іноді блукає в темній гущавині хащ вона неначе стратилась розуму. 88. Останні 12 років свого життя шичатання Магапрабу провів у такому трансцендентному божевіллі. Так він трьома способами проводив свої завершальні ігри. Ігри, які шичатання Магапрабу проводив 24 роки, прийнявши стан зреченості, безмежні і незглибимі. Хто може збагнути смисл цих ігор? Просто щоб дати уявлення про ці ігри, я наводжу у формі переказу загальний огляд головних ігор. 91. Праттама Сутра ліла Прабурсання Сакара. Ось перший з коротких переказів ігор Господа. Прийнявши сан саняси, шитання Магапрабу вирушив до Вріндавана. Пояснення. Ці вірші, як зрозуміло з них самих, наводять достовірні відомості про те, як читання Магапрабу прийняв зречений стан життя. Його прийняття зреченого стану не йде ні в яке порівняння з санясою, яку приймають Маєваді. Читання Магапрабу, прийнявши санясу, прагнув потрапити до Вріндавана. Він відрізнявся від санясі Маєваді, що Прагнуть злитися збуттям абсолюту. Для вайшнава прийняти санясу означає звільнитися від будь-якої матеріально орієнтованої діяльності і цілковито присвятити себе трансцендентному любовному служінню Господу. Це підтверджує Шилорупа Госамі, Росамі та Сінду, 1, 2, 255. Анасактася вішая нетарха мупаюнджатага, нірбандха кришна Sambandhe Yuktam вайрагя мучяте. Для Вайшнава зректися світу означає цілковито залишити прив'язаність до матеріальних речей і зануритись у безперервне трансцендентне любовне служіння Господові. Санясі Маєваді не знають, як можна все використовувати в служінні Господу. Не пройшовши підготовки у відданому служінні, вони вважають, що матеріальних об'єктів не слід навіть і торкатися. джаган міття. Маєваді вважають, що світ оманний. Але санясі вайшнави так не вважають. Вайшнави кажуть, чому цей світ має бути оманним. Це реальність, яка має служити Верховному Богові особі. Для санясі Вайшнава зректися світу означає. Нічого не використовувати для задоволення власних чуттів. Використовувати все для задоволення Верховного Богоособи ось таке значення відданого служіння. 92. Йдучи до Вріндавана, читання Магапрабу поринув у екстатичну любов до Крішни і повністю забув про навколишній світ. Так він три дні мандрував Радга Дешею, краєм, де не тече Ганга. Спочатку господня Тянанда вівши читання Магапрабу в оману, привівши його на берег Ганги і сказавши, що це Ямуна. 94. Через три дні господь читання Магапрабу прийшов до дому Адвайтачарі в Шантіпурі і прийняв там милостиню. То була перша милостиня в його житті санясі. Увечері він проводив там спільне оспівування святих імен. Пояснення. Можна зрозуміти, що в трансцендентному екстазі Шичатані Магапрабу на цілих три дні забув про їжу. Тоді Нітянанда Прабу увів його в оману, назвавши гангу Ямуною. Господь був занурений в екстаз подорожі до Вріндавана, і тому був радий бачити ямуну, хоча насправді це була ганга. Так, через три дні Нітянанда Прабу привів Господа до дому Адвайте Прабу у Шантіпурі, і Господь там поїв. Поки Господь залишався у Адвайте Ачарі, він щодня бачився з матір'ю Шачидеві і щовечора разом зі всіма відданими влаштовував спільне оспівування святих імен. 95. Мата Бактаганерата коріломілан Сарвасамаданакорі, ковіла дрігаман. У домі Адвайте-прабу він зустрівся з матір'ю, а також з усіма майяпурськими відданими. Він усе погодив з ними, а тоді пішов до Джаганатапурі. Пояснення Шича Таня Магапрабу добре розумів, що його прийняття саняси було для його матері немов удар грому. Тому він покликав свою матір і відданих з Маяпура, і за допомогою Адвайта Ачарі побачився з ними востаннє після прийняття саняси. Коли мати господа Чайтані побачила його начисто оголеним. Вона була вбита горем. На голові шитання Магапрабу більше не було прекрасного волосся. Всі віддані заспокоювали матір Шачі, а господь читання Магапрабу попрохав її приготувати обід для нього, тому що він дуже зголоднів три дні, нічого не мавши в роті. Мати відразу погодилась і, забувши про все на світі, готувала для шитані магапрабу весь час, поки він жив у домі шіадвайти прабу. Нарешті, через кілька днів. Шичатання Магапрабу попрохав у матері дозволу піти до Джаганатпурі. На прохання матері після прийняття саняси він оселився в Джаганатапурі. Так, усе залагодивши і отримавши дозвіл матері, шичата Магапрабу вирушив до Джаганатпурі. 96. Дорогою до Джаганатапурі Чатання Магапрабу проявив багато інших розваг. Він відвідав різні храми. І вислухав історію про Мадавендру Пурі і про встановлення гопали. Пояснення. Згаданий тут Мадава Пурі – це Мадавендра Пурі. Ще один Мадава Пурі – це Чаря, що був духовний вчитель в лінії Гададар Пандіти і що написав книжку «Ші Мангала Баш'я». Однак Чаря – це не той Мадавендра Пурі, за якого згадано в цьому вірші. 97. Від Нітянанди Прабу Господ читання Магаправу почув історію про кшірачурі Гопінату і про свідка Гопалу. Тоді ж Нітянанда Прабу зламав посох саняса, який належав Господу Чайтані Магапрабу. Пояснення. Цей Кшірачурі Гопінат стоїть у Ремуні, десь за 6,5 кілометрів від станції Балешвар Баласор. На північно-східній залізниці, що раніше звалась Бенгальська Маяпульська залізниця. Станція Балешвар лежить за кілька кілометрів від відомої вузлової станції Каргапур. Не так давно відповідати за храм, було доручено Шемасундарі Адикарі з Гопіва що лежить на межі області Медініпур. Шемасундар Адікарі нащадок Расікананда Мурарі, головного учня Шемананди Госвамі. За кілька кілометрів від станції Джаганатпурі є маленька станція Сакші Гопал. Поблизу цієї станції лежить село Саттєваді і в ньому розміщений храм Сакші Гопала. 98. Крудагоє Екагело джаганатта Декіте Дикиа Морочита Гоя Парилабуміте. Після того, як Нєтінанда Прабу зламав палицю у саняси Четані Магапрабу, господь. Зовні дуже розгнівався і залишив товариство господаря Тінанди, пішовши до храму Джаганати один. Коли ще читання Магапрабу увійшов до храму Джаганати і побачив Господа Джаганату, він ту ж мить знепритомнів і впав на землю. По тому, як господь читання Магапрабу зомлів, побачивши Господа Джаганату, його забрав до себе додому Сараобома батачаря. Господь довго лишався непритомний і тільки після полудня прийшов до пам'яті. Господь, залишивши товариство Нітянанди, пішов до храму Джаґати Один, але згодом, шукаючи його, надійшли Нітянанда, Джагадананда, Дамудара та Мукунда і, побачивши його, дуже зраділи. Після цього випадку Господь читання Магапрабу дарував Сарабомі Батачарі свою милість, показавши йому свою первинну форму Бога. Дарувавши милість сарабомі батачарі, Господь вирушив до Південної Індії. Коли він прийшов до Курма він звільнив чоловіка на ім'я Васудева. Відвідавши курма Кшетру, Господь побував у південно-індійському храмі джияда Нрісімхи і підніс там молитви до Господа Нрісімхи. Дорогою він в кожному селі запроваджував спів магамантри Гари Кришна. Якось в лісі, на березі річки Годаварі Господь помилково подумав, що опинився у вріндавані. Там він зустрівся з Раманандою Раєю. 105. Він відвідав місця, які звуться Тірумала і Тірупаті, і там широко проповідував спів святого імені Господа. Пояснення. Це святе місце лежить в області Танджор, чи Тур у Південній Індії. Храм Тірупаті стоїть в долині В'янкатачала, і в ньому стоїть божество Господа Рамачандри. На вершині Венкатачали розташований славетний храм Баладжі 106. Лодолан, Відвідавши храми Тірумали і Тірупаті, Чатаня Магапрабу, був змушений приборкати гурт безбожників. Після того він відвідав храм Аговала Нрісімхи. Пояснення. Храм Аговала розміщений у Даксінатті в районі Карнул області Сарбела. По всій околиці люди дуже шанують цей славетний храм. Там є ще вісім храмів, і всі разом їх називають храмами Наванрісімха. Ці храми відзначає прекрасна архітектура і високомистецькі різблення. Однак, згідно з місцевою газетою Карнул Меніол, не всі різьблення дійшли до нашого часу. 107. Коли Ши чатані Магапрабу дійшов до землі Шріранга Кшетри, Він відвідав там храм Шрі Шриранганатхи, що на березі кавері, і в ньому впав в екстаз любові до верховного Бога. 18. Трімалабаттер горе койла прабубас, тайрагила прабу, варшачаримас. Протягом чотирьох місяців дощового сезону Шичатані Магапрабу жив у домі тримали батти. Ші Батта належав до громади Шрі вайшнавів, а також був високоосвічений вчений, тому побачити читання магапрабу, великого вченого і великого відданого Господа водночас, було для нього велике чудо. Господь Шрі читання магапрабу провів місяці чотирмасів товаристві Шрі вайшнавів, танцюючи, співаючи і повторюючи святе ім'я. Як кінчилась чатурмася, Господь читання Магапрабу далі став мандрувати південною Індією. В той час він зустрів парамананду пурі 112 По тому господь читання Магапрабу врятував Кришнадасу, свого слугу, із Лабет Баттатхарі. Тоді ж читання Магапрабу проповідував браманам, які традиційно повторювали ім'я Господа Рами, що вони повинні повторювати також ім'я Господа Крішне. Пояснення. В області Малабар живе громада браманів, яких називають намбударі браманами, і за жерців їм служать баттатгарі. Баттатгарі знають багато магічних методів чорної тантри, за допомогою яких вони можуть, наприклад, вбити людину, підкорити її собі чи розорити. Вони добре володіють цією чорною магією, і один такий Бататхарі облестив слугу Шичатані Магапрабу, що супроводжував Господа у його подорожі Південною Індією. Так чи інакше, шичитання Магапрабу врятував цього Кришнадаса з рук Бататарі. Шичитання Магапрабу має славу як Патіта Павана, рятівник всіх пропащих душ. І він довів правдивість цього імені в стосунках зі своїм слугою Кришнадасом, врятувавши його. В Бенгалії слово Бататхарі іноді помилково вимовляють як «баттамарі». 113. Після того ще читання Магапрабу зустрів Шрі Рангапурі і розвіяв смуток брамани на ім'я Рамадас. Також читання Магапрабу мав бесіду з громадою Татваваді, і вони визнали себе вайшнавами нижчого рівня. Пояснення. Таттваваді належать до вайшнавської громади, засновником котрої є Мадвачар'я. Але засади їхнього життя різняться від чистих вайшнавських засад Мадвачарі. Таттаваді належить монастир уттарараді, одного з настоятелів якого звали Раггуваря Тіртха Мадвачаря. 115. Далі ще читання Магапрабу відвідав Присвячені Господу вішну храми Анантадеви, Пурушоттами, Джанардани, Падманаби і Васудеви. Пояснення. Храм Ананти Падманабе Вішну стоїть в області Трівандрум. Це дуже знаменитий в тих краях храм. Ще один храм вішну, храм Ші Джанардани, стоїть за 42 км на північ від області Трівандрум біля залізничної станції Варкала. По господь Чатані Магапрабу звільнив славетні дерева Саптатала. Омився у Сетубанда Рамешварі та відвідав храм Господа Шіви, відомий як храм Рамешвари. Пояснення. Відомо, що дерева Саптатала були дуже старі, масивні пальми, колись відбулась битва між балі та його братом Сугрівою, і господь Рамачандра став на бік Сугріви. Сховавшись за одним із цих славетних дерев, господь Рамачандра убив балі. Під час подорожі Південною Індією Господь читання Магапрабу обійняв ці дерева, і від того вони отримали звільнення і відразу ж потрапили на Вайкунту. 117. Якось у Рамешварі Шитані Магапрабу випало почитати курма Пурану, звідки стало відомо, що форма сіти, яку викрав Равана, була не справжня сіта, а лише її відображення. Пояснення. Кормопорана повідомляє, що у вогонь, яким випробовували цнотливість сіти, увійшла ця сіта відображення. У вогонь увійшла мая сіта, а вийшла з вогню справжня сіта. 118. Прочитавши про оманну сіту, шича Таня дуже зрадів і згадав зустріч із Рамадасою Віпрою, якого дуже засмучувало те, що равані вдалося викрасти матір сіту. У захваті Господь Чатані Магапрабу навіть вирвав цю сторінку з курма Прани, дарма що книжка була дуже древня. Згодом він показав цю сторінку Рамадасі Віпрі і так розвіяв його смуток. 120. Чатані Магапрабу знайшов також дві інші книжки Брахма Самхіту і Кришна Карнамріту. Знаючи, що це надзвичайні книжки, він узяв їх з собою для своїх відданих. Пояснення. За старих часів друкарень не було, і всі важливі писання були писані від руки і зберігались у великих храмах. Читання Магапрабу знайшов рукописні тексти брама Самхіти і Кришна Каранамріти і, знаючи їхню високу достовірність, узяв їх з собою для своїх відданих. Певно, що він отримав на це дозвіл керівництва храму. Нині і Брама Самхіта, і Кришна Каранамріта доступні в друкованій формі з коментарями Шіли Бактісіданти Сарасваті Такура. 121. Здобувши ці книжки з читання Магапрабу повернувся до Джаганатпурі саме вчасно, щоб побачити там церемонію омовіння Джаганати. Коли Джаганати не було в храмі, читання Магапрабу, не маючи змоги його бачити і відчувати розлуку з ним, пішов з Джаганатпурі до Алаланати. Пояснення. Алаланату називають також Брамагірі. Це місто, як і Джаганатпурі, лежить на березі океану, десь за 23 кілометри від Джаганатпурі. Там є храм Джаганатхи. Нині в тому місці відкрито ще поліцейські та поштові відділки, тому що відвідати цей храм приходить дуже багато людей. А Навасара це назва періоду, коли Ші Джаганатуджі не можна бачити у храмі. Після церемонії омовіння снана ятри господь Джаганатха нібито застуджується. Тому його переселяють до приватних покоїв, де його ніхто не може бачити. Насправді, в цей час тіло божества Джаганати відновлюють. Це називають «навайована». Під час церемонії Радхаятри господь Джаганатха знову являє себе очам людей. Отже, протягом 15 днів після церемонії умовіння господа Джаганатху не може побачити жоден відвідувач. 123. Кілька днів ший чаїтання Магапрабу жив у Алаланатці. Тим часом йому повідомили, що до Джаганатпурі збираються прийти всі віддані з Бенгалії. Коли віддані з Бенгалії прийшли до Джаганатпурі. Нітянанда Прабу і Сараобома Батачаря доклали всіх зусиль, щоб привести шийчатанню магапрабу назад до Джаганатпурі. Коли господь читання Магапрабу нарешті повернувся з Алаланатхи до Джаганатпурі, його вдень і вночі переповнювали почуття розлуки з джаганатхою. Його горю не було меж. На той час до Джаганатпурі прийшли всі віддані з різних частин Бенгалії, насамперед із Навадвіпи. Обміркувавши ситуацію, всі віддані почали гуртом співати святе ім'я. Екстаз цього співу заспокоїв розум Господа Чайтанії. Особа, образ, зображення і кіртан Господа Джаганатхи за всіх обставин абсолютні і тому невідмінні одне від одного. Тож, коли Чайтані Магапрову почув спів святого імені Господа, він заспокоївся. До того, він був дуже пригнічений розлукою з Джаганатхою. З цього випливає, що коли чисті віддані проводять кіртан, то в цьому кіртані відразу ж з'являється Господь. Повторюючи святі імена Господа, ми особисто спілкуємося із самим Господом. 127. Раніше, коли ще читання Магапрабу, мандрував Південною Індією. Він зустрів на березі Годаварі Рамананду Рая. Тоді було вирішено, що Раманандарай залишить свою посаду губернатора і повернеться до Джаганатпурі, щоб жити разом із шичатанією Магапрабу. З наказу Шичатані Магапрабу, Ширі Раманандарай взяв у царя відставку і повернувся до Джаганата Пурі. Коли він прийшов, шичатані Магапрабу був дуже радий, день і ніч втішаючись із ним розмовами про Господа Кришну та його ігри. Невдовзі після приходу Рамананди Рая, шичатані Магапрабу дарував свою милість каші мішрі і зустрівся з прадюмною мішою та іншими відданими. В той час до Джаганатапурі прийшли побачити Господа Чайтанію три особи Парамананда Пурі, Говінда і Кашішвара. Нарешті Господь зустрівся зі Сварупою Дамодарою Гусамі і відчув від цієї зустрічі велику втіху. Згодом він зустрівся з Шики Махіті та баванандою Раєм. Батьком Раманандера поступово до Джаганатпурі почали приходити всі віддані Бенгалії. Того року, побачити шичатаню Магапрабу, вперше прийшли також жителі Куліна Грами. Нарешті надійшли на Дас та інші жителі Канди, а з ними і Шівананда Сен, і шичата Магапрабу зустрівся з ними. Після того, як шичата Магапрабу подивився церемонію омовіння Господа Джаганатхи, за допомогою численних відданих він вимив і вичистив храм Шрігундіча. По тому господь Чатані Магапрабу і всі віддані споглядали радхаятру свято колісниць. Чатані Магапрабу сам танцював перед колісницею, а після того увійшов у сад. У тому саду господь Чатані магапрабу дарував милість царю Пратапарудрі. Після того, коли бенгальські віддані збирались повертатись додому, Господь дав особисті вказівки майже кожному з них. Ши читання магаправу хотів щороку бачитись з усіма бенгальськими відданими, тому він наказав їм щороку приходити дивитись на свято колісниць. Шитання магаправу, на запрошення Сараобоми Батачар'ї, обідав у того вдома. Коли Господь їв щедрий обід, зять Сараобоми Батачар'ї, чоловік його дочки Шатхі, Став критикувати Господа. Через це мати Шатхі прокляла його, молячись про те, щоб Шатхі стала вдовою. Іншими словами, вона прокляла свого зятя на смерть. Наприкінці року всі віддані з Бенгалії на чолі з Адвайтою Ачарією, знову прийшли побачитись із Господом. Справді, віддані так і рвались до Пурі. Коли прийшли всі бенгальські віддані, Таня Магапрабу їх розселив. А Шівананді Сені було доручено постачати їх всім потрібним. Дорогою до Шівананди Сене і відданих пристав пес. Цьому собаці так пощастило, що він, побачивши лотосові стопи господа Четані магапрабу, отримав звільнення і повернувся додому до верховного Бога. Всі побачилися з Сарабомою Батачарією, що вирушав до Варанасі. У Джаганатапурі Пурі вайшнави зустрілись із шичатаню Магапрабу, а згодом шитання Магапрабу, взявши з собою їх усіх, влаштував розваги у воді. Спочатку Господь дуже ретельно вимив храм Гундіча. Після того всі дивились на свято Ратаятри і на танець Господа перед колісницею. У саду, при дорозі від храму Джаганати до Гундічі, Господь читання Магапрабу провів різноманітні розваги. Браман на ім'я Крішнадас провів церемонію омивання Господа Шичатані Магапрабу. Потанцювавши у храмі Гундіча, Господь разом зі своїми відданими влаштував розваги у воді, а на герапанчамі всі спостерігали діяння богині щастя Лакшмідеві. На Джанмаштамі, День народження Господа Крішни, Шичатані читання Магапрабу убирався як пастушок. Він носив коромисло з глеками, йогурту. І крутив довкола себе ціпком. Згодом шечитання Магапробу попрощався з усіма відданими Гоурадеші Бенгалії, і далі співав святе ім'я гурті своїх наближених відданих, що були біля нього завжди. Бажаючи піти до Вріндавана, Господь пішов до Гоурадеші Бенгалії, дорогою цар Пратапарудра робив всілякі послуги Господові для його задоволення. Коли Господь ішов через Бенгалію до Вріндавана, одного разу він помінявся одягом з пурі Госай, Шій Раманандарай Рай супроводжував Господа аж до міста Бхадрака. Коли шетання Магапрабу, ідучи до Вріндавана, дійшов до Віддянагари у Бенгалії, він зупинився у віддя Вачаспаті, брата Сарабоми-Батачарі. Коли Господь читання Магапрабу несподівано з'явився в його домі, звідусіль почали збиратись величезні юрми людей. 151 П'ять днів поспіль люди юрмились, щоб побачити Господа, і все одно людський наплив не спадав. Стривожений натовпом, Господь Чайтаня вночі перебрався до міста Кулія, нинішня наводвіпа. Пояснення. Якщо зіставити описи читання Багавати і пояснення лоча Недаса Такура, стає зрозуміло, що нинішня Наводвіпа раніше називалась Куліаграм, в куліаграмі ще читання Магапрабу Дарував свою ласку Девананді пандіту, а також звільнив Гопал Чапалу та багатьох інших, що колись вчинили образи його лотосових стіп. В ті часи, щоб потрапити з від Янагари до куліаграми, треба було перебратися через рукав Ганги. Всі ті старі місця збереглись до наших днів. Чіна Данга раніше була розміщена в куліаграмі, що нині має назву Колерганч. 152. Почувши, що Господь прийшов до Куліаграми, зібралося багато сотень тисяч людей, що прагнули його побачити. Серед діянь, які явив тоді шитання Магапрабу, був його вияв ласки до Девананди пандіта і вибачення брамана Гопалчапали, що був образив лотосові стопи Шіваса такура. Багато атеїстів та блюзнірів приходило і падало до лотосових стіп Господа, у відповідь на що Господь вибачав їм і давав їм любов до Крішни. Коли шрі Нерісімгананда Брамачарі почув, що Господь Чатані Магапрабу піде до Вріндавана, він дуже зрадів і почав подумки прикрашати туди дорогу. Спочатку Нрісімгананда Брамачарі уявив собі широку дорогу, що починається від кулії. Він прикрасив цю дорогу самоцвітами. А тоді вистелив килимом із самих квітів без стеблин. Подумки він прикрасив обидва узбіччя квітучими деревами Бакула і через певні проміжки розташував обабіч дороги трансцендентні озера. На цих озерах з самоцвітів були збудовані місця для умовіння, і їхнє плесо вкривали розквітлі лотоси. Довкола них щебетало різноманітне птаство, а вода озер була, наче нектар 159. Всю дорогу обвівав прохолодний вітерець. несучи пахощі різноманітних квітів. Нрісім Гананда Брамачарі збудував цю дорогу аж до канаї наташали Пояснення. Канайна наташала лежить більш як за 300 кілометрів від Калькути по лінії, яку називають петлею східної залізниці. Залізнична станція називається Талджаді. І зійшовши на цій станції, до Канай-Наташали треба йти ще близько трьох кілометрів. 160. Далі за Канай-Наташалу будувати подумки дорогу Гананда Брамачарі не зміг. Він не міг збагнути, чому він неспроможний завершити будівництво цієї дороги. І це його дуже здивувало. Тоді, дуже впевнено, він сказав віданим, що господь читання цього разу не піде до Вріндавани. Поясненням. Шіла Нельсімгананда Брамачарі був великий відданий Господа Четані Магапрабу. Тому, почувши, що з кулії ще Четані Магапрабу збирався йти до Вріндавани, він, не маючи матеріальних статків, почав подумки будувати для Четані Магапрабу дуже гарну дорогу. В попередніх віршах дещо розказано, що це була за дорога. Але навіть подумки він не міг провести дорогу далі за Канай наташалу тому він і вирішив, що цього разу читанням Гапробу до Вріндавани не піде. У випадку чистого відданого немає різниці, чи він прокладає дорогу явним матеріальним чином, чи в своєму розумі. Це одне й те саме, бо Верховний Богособа Джанардана Бгаваграгі він цінує почуття. Для нього немає різниці між справжньою дорогою із самоцвітів. І дорогою із самоцвітів у розумі. Розум також матерія, хоча й тонка. Тому Верховний Богособа однаково приймає і ту, і ту дороги, як і будь-що інше, зроблене задля служіння Господові, хоч у грубій матерії, хоч у тонкій. Господь приймає почуття відданого і звертає увагу на міру, до якої відданий готовий присвятити себе служінню йому. Відданому вільно служити Господеві і в грубій матерії, і в тонкій. Важливо тільки те, що служіння повинно бути присвячене Верховному Богові особі. Це підтверджено в Багавадгіті 9.26. Якщо мені з любов'ю та відданістю запропонують листок, квітку, плід або воду. Я прийму це підношення. Насправді підношення складається з бакті відданості, чиста відданість вільна від скверних гун матеріальної природи. Агайту гата. Незумовлене віддане служіння не можуть зупинити ніякі матеріальні перешкоди. Це означає, що для того, щоб служити Верховному Богові особі, немає потреби бути дуже багатим. Навіть найбідніша людина може служити верховному богові особі на рівні з усіма, якщо вона має чисту відданість. Якщо відданий не має прихованих мотивів, його відданому служінню не можуть перешкодити ніякі матеріальні обставини. 162. Нарісім Гананда Брамачарі сказав Господь дійде до Канайна та Шали, а тоді повернеться. Згодом ви всі побачите, що так буде, але я з великою певністю проголошую це зараз. 163 Коли Господь читання Магапрабу вирушив з кулії до Вріндавана, його супроводжували тисячі людей, що всі були віддані Господа. Хоч куди приходив Господь, побачити його збирались незліченні юрми людей. Коли вони його бачили, всі їхні смутки і біди зникали. Де Господь торкався землі своїми лотосовими стопами, люди туди негайно кидались і збирали цю землю. Вони набирали її стільки, що на дорозі поробилось багато ям. 166. Нарешті Господь дійшов до селища Рамакелі. Це селище лежить на кордоні Бенгалії і відзначається великою мальовничістю. Пояснення. Рамакелі Грам лежить на березі Ганги на кордоні Бенгалії. В цьому селищі. Жили у своїх маєтках Шіларупа Госамі і Сонат Госамі. 167. У Рамакелі Грамі Господь танцював, виконуючи Санкіртону, і від любові до Бога іноді непритомнів. До Рамакелі грами побачите його лотосові стопи приходило безліч людей. 168 Цар мусульманин, який правив Бенгалією, почувши про вплив читання Магапрабу, що притягав до себе безліч людей, дуже здивувався і сказав Пояснення. Тоді мусульманським царем Бенгалії був Навабхусейн Шах Бадасах «Біна дане ета локе, джанг рапатче хой, сейта госая іха, джан іган ісцьой». «Якщо особа, не роздаючи ніяких дарів, приваблює так багато людей, то це не інакше, як якийсь пророк. Це я можу визначити, напевно». «Каджі джабан ігар, хо хінсан, апна ітчай булун, джаган умгараман». «Цар-мусульманин наказав старості». Не заважай із заздрості цьому індуському пророкові, нехай іде собі, де хоче. Пояснення. Навіть цар мусульманин міг зрозуміти трансцендентне становище ший читання Магапрабу, побачивши в ньому пророка. Отож цар наказав місцевому старості не заважати Господові і дати йому змогу робити все, що він захоче. 171. Коли цар мусульманин попрохав свого помічника Кешаву Чатрі. Розповісти йому про те, який вплив на людей зараз має читання Магапрабу. Кешава Чатрі, хоча досконало знав, хто такий читання Магапрабу, постарався ухилитись від розмови, не надаючи діяльності читання Магапрабу ніякого значення. Пояснення. Коли Кешаву Чатрі запитали про срічатаню Магапрабу, він вдався до дипломатії. Хоча він достеменно знав, хто такий читання Магапрабу. Він побоювався, що цар мусульманин може стати Господу ворогом. Він не надав діяльності Господа ніякої ваги, щоб цар мусульманин вважав Господа за звичайну людину і не турбував його. 172 Кешевачатрі повідомив царю мусульманину, що читання Магапрабу – це мандрівний монах, що подорожує місцями прощі, і через те якихось декілька людей приходить подивитись на нього. Кешева чатрий сказав Твій слуга мусульманин, і заздрочів замишляє проти нього підступ. Я гадаю тобі, не варто виявляти до нього надмірної цікавості, бо жодної користі з того не буде самій тобі збитки. Раджури прабуди кесо, брамана падгая, чолі баратори прабгуре паттаїлака. Заспокоївши царя цими словами, кешава чатрі послав до Господа чайтанний магапрабу брамана через нього попрохавши, щоб Господь не зволікаючи ішов з того місця геть. У приватній розмові цар запитав про це Дабір Каса, Сріл -рупу і той почав прославляти Господа. Джетомаре раджа діда, джетомара госая, томардеси томара баги асія». Ще доропогусамій сказав. Тобі дуже щастить і тому у твоїй державі народився Верховний Бог Особа, що дав тобі твоє царство і що його ти визнаєш за пророка. Цей пророк завжди бажає тобі щастя. З Його милості все гаразд у твоїх справах. З Його благословень ти всюди будеш перемагати. сасам. Чому ти запитуєш мене? Ти ліпше запитай свій розум. Ти цар людей, і тому ти представник Верховного Богоособи. Отож ти можеш збагнути це швидше за мене. Так, Шіла Рупа Осамі дав зрозуміти цареві, що збагнути, хто такий ший читан немагапрабу, він зможе, застосувавши розум. Рупа запевнив, що результат царевих роздумів можна вважати за достовірне свідчення. Цар відповів, Я думаю, цей шичатан немагапрабу Верховний Богособа. Сумніву немає. 181. Після цієї розмови з групою Госамі цар пішов до своїх покоїв. Група Госамі, що тоді звався Дабір Кас, також пішов до себе. Пояснення. Монарх це, безперечно, представник Верховного Богоособи, як сказано в Багавадгіті Сарва Лока Магешварам, Верховний богоособа є володар всіх планетних систем. На кожній планеті мусить бути якийсь цар, голова уряду чи керівник. Цю особу вважають за представника Господа Вішну вона повинна діяти від імені Верховного Богоособи і дбати про інтереси всіх людей. Тому Господь Вішну, як параматма, дає досить розуму, аби той вів державні справи. Тому Шіла Рупа Госамі запитав царя, яка в нього думка щодо шитання Магапрабу, і запевнив, що цареві висновки про особу Господа були правильними. 182 коли Дебіркас повернувся до себе, він довго радився з братом, і врешті вони вирішили інкогніто зустрітися з Господом. Отож, пізно вночі двоє братів Дебіркас і Сакар Малік пішли потай побачитися із Шичатаннію магапрабу. Спочатку вони зустрілися з Нітянандою прабу і Грідасою Такором. 184 Шинятінанда Праву і Гаріда Стакур повідомили господа Четаню Махабраву, що побачити його прийшли дві особи Шірупа і Санатана. Пояснення. Сакар Малік було ім'я Санатани Госамі а Дабір Кас було ім'я Рупи Госамі Ці імена їм дано на службі в мусульманського царя. Тобто це мусульманські імена. Як державні службовці, брати перейняли всілякі мусульманські звичаї. 185 Двігу цятрінодунге до сонидарія голевострабанди паре данда водагоя. На знак Великого Смирення, брати затисли в зубах пучечки соломи і, обмотавши навколо шиї верхнє вбрання, впали на чепалки перед Господом. Побачивши Господа читані в магаправу, брати потонули в почуттях радості, і від смирення заплакали. Господь Чатані Магабрабу попрохав їх підвестись і запевнив, що дає їм всі благословення. Брати підвелись і, знову затиснувши в зубах посоломені, зі складеними руками почали смиренно підносити молитви. Хвала, хвала Шрі кришні читані магапрабу, наймилостивішому Спасителю пропащих душ. Хвала, хвала верховній особі. Ніча джати нічасонги, корініча каджа, томара грети прабокогите басиладжа. Володарю, ми належимо до найнижчого розряду людей і коло нашого спілкування і діло, з якого ми живемо, теж найнижчого катунку. Тому ми не можемо представитись тобі. Стоячи перед тобою, ми потерпаємо від сорому. Пояснення. Хоча два брати Рупа і Санатана, на той час Даберкас і Сакар Малік, представили себе вихідцями з низької сім'ї, вони належали насправді до найшанованішого браманського роду, корені якого були в карнаті. Отож, насправді, вони належали до браманської касти, Налихо вони служили в мусульманському уряді і через тісне спілкування з мусульманами мали звичаї і поведінку схожі на їхній. Через те вони представили себе як ніча джаті. Згідно з шастрами існує три типи народження. Перше народження це народження з черева матері, друге народження це виконання очисних обрядів, а третє народження це посвята, під час якої людину приймає духовний вчитель. Вдавшись до ганебної професії чи спілкуючись із бридкими особами, людина сама стає бридкою. Рупа і санатана, діставши імена Дабркас і Сакар Малік, жили серед мусульман, а мусульмани відомі противники браманічної культури і корів. У Шімад Багватам сьомій пісні вказано, що кожен належить до якогось певного розряду людей. Належність особи до того чи іншого розряду визначають за певними ознаками, згаданими в шастрах. Якості людини вказують, до якої вона належить касти. І Даберкас і Сакар Малік належали до браманської касти. Але після того, як вони пішли на службу до мусульманського уряду, їхні первісні звички переродились на звички мусульманської громади, а що в них майже не лишалось ознак браманічної культури, вони відносили себе до найнижчої касти. Бахті Раднакара виразно каже, що Сакармалік і Дабаркас. Через своє спілкування з людьми низького класу також і себе мали за вихідців з нижчих класів. Однак насправді вони народились у шановній браманській родині. 190. Матульона стипапатмана парадгіча касчана, парігарепіладжаме бруве порушотама. Дорогі Господи, дозволь сказати тобі, що. Немає грішника більшого, ніж ми. І немає блюзніра, подібного нам. Сором навіть і згадати наші гріхи. Що вже нам казати про звільнення від них. Цього вірша взято з бактірасамріта Сінду 1,2.154, яку вклав шіларупа Гусамі. 191. Патита Паванагету Томараватар. Аммадай Джагати Патитанагіар. Обидва брати звернулись до Господа. Дорогі Господи, ти втілився для того, щоб звільнити пропащі душі. Будь ласка, візьми до уваги, що в цьому світі немає більше таких пропащих, як оце ми. Ти звільнив двох братів Джагая і Мадгая, і для того тобі навіть не треба було напружувати свою силу. Брати Джага і Мадгай належали до браманської касти, і їхня оселя стояла у святому місці на Вадвіпі. Вони ніколи не служили людям низького класу і ніколи не були знаряддям вирішення ганебних справ. 194. Джагай і Мадай мали тільки одну ваду їх надто вабив гріх. Однак гори гріхів можна спалити на попіл просто блідою тінню повторення твого святого імені. Папа Расі, Доги, Намаваса і Томар. Пояснення. Шіла рупа Госамі і санатана. Госамі представили себе нижчими за двох братів Джагая та Мадгая, що їх врятував шічатання Магапрабу. Порівнявши себе з Джагаєм та Мадгаєм, рупа і санатана вирішили, що нижчі навіть за них, бо звільнити двох братів паяків Господу було неважко. Це було неважко, бо якщо не брати до уваги їхньої сильної схильності до гріховної діяльності в усьому іншому їхнє життя було чудове. Вони належали до навадвіпської касти браманів, що від природи побожні. Хоча Джагай і Мадгай через погане спілкування прив'язались до певної гріховної діяльності, їхні шкідливі звички могло безслідно усунути повторення святого імені Господа. Ще одна. Перевага Джагая і Мадгая полягала в тому, що як члени браманічного роду вони ніколи ні до кого не йшли служити шастри суворо забороняють браману йти до когось на службу. Причина цієї заборони в тому, що прийняти господаря означає прийняти спосіб життя собаки. Сказати інакше, без господаря собака не може жити безтурботно, і тому для вдоволення господаря собаки ображають багато людей. Вони гавкають на невинних людей просто для того, щоб задовольнити господаря. Так само той, хто став слугою за наказом господаря, змушений виконувати відразливу роботу. Тому, коли Дабіркас і Сакар Малік порівнювали своє становище і становище Джагая і Мадгая, вони вважали становище Джагая і Мадгая набагато ліпшим. Джагай і Мадгай ніколи не опускались до служіння людині низького класу і ніколи не були змушені з наказу ницього господаря робити відразливі дії. Лаючи ще читання Магапробу, Джагай і Мадгай повторювали його ім'я. Але завдяки тому, що вони просто повторювали його ім'я, вони відразу звільнились від наслідків своїх гріхів тому згодом вони спаслись. 195 «ТОМАР Томара малоя томаркорілунімдан цейна магойла тара КАРАН». «Джагай Мадгай, лаючи тебе, повторювали твоє святе ім'я. На щастя, це святе ім'я стало причиною їхнього порятунку. «Джагай Папі, Ми в мільйони і мільйони разів нижчі за Джагая і Мадая. Ми. Деградовані, пропащі і грішні більше за них. 197. Млетча джати млечча коре коремлеча карма гобрама на гобрамана амара сангама. Насправді ми належимо до касти м'ясоїдів, бо ми слуги м'ясоїдів. Уістину те, що ми робимо, нічим не відрізняється від діяльності м'ясоїдів. Ми спілкуємось із такими людьми, отож ми стали ворогами корів та браманів. Є два різновиди м'ясоїдів: той, хто народився в родині м'ясоїдів, і той, хто звик спілкуватися з м'ясоїдами. Зі слів Шіли Рупи і Санатане Госвамі, що раніше були Дабір Кас і Сакармалік, ми дізнаємося, що людина переймається настроями м'ясоїда просто від спілкування з м'ясоїдом. В даний час. Урядові посади в Індії обіймає багато так званих браменів, однак держава утримує бойні для вбивства курів і поширює пропаганду, скеровану проти ведичної культури. Найперша засада ведичної культури це утримання від м'яса і дурманних речовин. В нинішній Індії вживання дурманних речовин і м'яса заохочують згідно з критерієм. Який наводять тут Шіларупа Госамі і Санатана Госамі, так звані вчені брамани, що нині керують державними справами, безсумнівно деградували. Ці так звані брамани задля тугого гаманця дають дозвіл відкривати бойні і ніяк не заперечують проти такої відразливої діяльності, засуджуючи засади ведичної культури і підтримуючи вбивство корів. Вони відразу ж опускають себе до рівня млеч та яванів. Млеча це м'ясоїд, а явана це людина, що відійшла від засад ведичної культури. На жаль, виконавча влада перебуває в руках таких млеч та яванів. Тому як у такій державі можуть панувати мир і щастя? Цар чи президент повинен бути представником Верховного Бога особи? Коли Магарадж Юдиштір приймав владу над Багатаваршею, що раніше простягалась по всій планеті з усіма її землями та морями, він звернувся за дозволом до таких авторитетів, як Бішмадев і Господь Кришна. І всім світом він правив згідно з релігійними засадами. Однак, у даний час державним керівникам до релігійних засад байдуже досить нечистивим людям проголосувати за якийсь закон і його приймають. Хай навіть він і суперечить засадам шастр. Потураючи такій відразливій діяльності, президент і державні керівники переходять до розряду грішників. Санатана і Рупа Госамі визнали себе винними в такій діяльності. І тому дарма, що народились у браманській родині, зарахували себе до розряду млеч. 198. «Мора карма мора морагате голая бандія кубішая гарте, те дієчепелаїя. Братиса Кармалік і Дабіркас дуже смиренно сказали, що через свою огидну діяльність вони зв'язані за шию і за руки і вкинуті у канаву, заповнену відразливими подібними до випорожнень, об'єктами матеріальної чуттєвої насолоди. Пояснення. Шіла Бактисідамта Серасодітакур так пояснив, що означає ку вішая гарта». Початок цитати. «Ідучи на поводі чуттів, ми заплутались у спробах всіляко їх задовольнити і стали рабами законів матеріальної природи. Це рабство називається вішая. Коли людина намагається задовольнити чуття за допомогою праведної діяльності, така діяльність називається вішая. Сувішая. Слово су означає добрі, а «вішая» об'єкти чуттів. Коли людина намагається задовольнити чуття у гріховний спосіб, така діяльність називається кувішая погана чуттєва насолода. У будь-якому разі і кувішая, і сувішая належать до категорії матеріальної діяльності, тому і ту, і ту форму діяльності порівнюють до випорожнень. Іншими словами, це речі, яких слід уникати. Щоб звільнитись від Сувішаї та Кувішаї, треба зануритись у трансцендентне любовне служіння Кришні, Верховному Богові особі. Діяльність у відданому служінні вільна від сквернематеріальних якостей. Отже, щоб звільнитись від наслідків сувішаї і кувішаї, треба прийняти свідомість Крішни. Так. Людина врятується від скверни. Кінець цитати. Шіла наротам Дастакур співає про це. Кармаканда, Genakanda, Kevala Vishera Bandha Amrita Bulia Djibakai Nanaďоні Sadapire Kadaria Bakana Kari Tarajanme Adapateya. І сувішая і кувішая належать до категорії Кармаканда. Існує також інша канда рівень діяльності за назвою Канда. Це філософські роздуми про наслідки Кувішаї і Сувішаї з наміром знайти засіб звільнитися з матеріального рабства. На рівні Канда людина здатна відмовитись від об'єктів Кувішая і Сувішая. Але це ще не найвища досконалість життя. Справжня досконалість трансцендентна і до Гіанаканди, і до Кармаканди. Рівень справжньої досконалості це віддане служіння. Якщо ми не візьмемось до відданого служіння у свідомості Кришне, нам доведеться залишатись у матеріальному світі і знову і знову народжуватись та помирати, пожинаючи плоди Гіанаканди і Кармаканди. Тому Дастакур каже. Істота мандрує різними видами життя і їсть всіляку нечисть, так вона марнує своє існування. Людина, яка існує на матеріальному рівні і прив'язана до кувішаї та сувішаї, перебуває в становищі хробака в гною, чи гній сухий, чи вологий, це все одно гній. Так само матеріальна діяльність. Чи вона доброчесна, чи недоброчесна, все одно матеріальна і тому її порівнюють до гною. Хробак нездатний вибратись із гною самотужки. Так само і надто прив'язані до матеріального існування люди нездатні позбутись матеріалізму і одразу набути свідомість Кришни. Прив'язаність є прив'язаність. Як пояснює прогладмарач у Шимат Багаватом, 7.5.30 Ті, хто постановив собі залишатись у матеріальному світі і втішати чуття, нездатні набути свідомості Кришне. Через свою прив'язаність до матеріальної діяльності, вони не можуть досягнути звільнення ані за допомогою. Настанов старших ані власними зусиллями, ані влаштовуючи великі збори і приймаючи рішення. Їхні чуття не приборкані, і тому вони поступово опускаються до найтемніших місцин матеріального світу, змушені знову і знову так само народжуватись і помирати у приємних або відразливих видах життя. Ніхто в усіх трьох світах не є достатньо могутнім, щоб нас звільнити. Ти єдиний рятівник пропащих душ. Крім тебе, ніхто більше не здатний це зробити. Якщо ти просто врятуєш нас своєю трансцендентною могутністю, всі, безперечно, знатимуть твоє ім'я, Патіта Павана. Рятівник пропащих душ, дозволь нам промовити слово чистої правди. Будь ласка, послухай нас, О милостивий, якщо в усіх трьох світах хтось і потребує Твоєї милості, то це ми. Нижче за нас впасти неможливо. Тому якщо ти зласкавишся над нами, це для твоєї милості буде найбільший успіх. Нехай весь усесвіт побачить силу Твоєї милості. 203. Нам ріша пана Дозволь нам повідомити тебе про одну річ, дорогий Господи. В цьому визнанні немає і крихти, неправди? Навпаки, воно сповнене глибокого змісту. Якщо ти. Не проллєш на нас милості, то знайти придатніших кандидатів для твоєї милості буде дуже дуже важко. Це вірш 103-ратний 47, яку написав шиїмоча 204. Нас дуже пригнічує те, що ми недостойні Твоєї милості. Але відколи ми почули про твої трансцендентні якості, нас дуже вабить до тебе. Справді ми, як той карлик, що хоче схопити місяць. Хоча ми цілковито недостойні, в нашому серці прокидається бажання отримати твою милість. 26. Bavandamecharanirantara, Prashantanhama ratantara, Kadaha maikanti kanitya kinkaraha, praha shaisyami sanatadivitam. Саната той, хто має достойного повелителя. Постійно слугуючи тобі, істота звільняється від усіх матеріальних бажань і цілковито заспокоюється. Коли вже я діятиму як твій незмінний вічний слуга і завжди радітиму тим, що в мене такий достойний повелитель. Пояснення. Напучуючи санатину Шича читанням Гапробу сказав, що. Кожна жива істота це вічна служниця Верховного Бога особи. Таке природне становище усіх живих істот, як собака чи слуга щасливий мати сильного досконалого господаря чи як дитина повністю щаслива мати сильного батька, так жива істота щаслива, коли повністю віддається служінню Верховному Господові. Служачи Господу, вона знає, що має могутнього господаря, який захистить її від усіх небезпек. Поки жива істота не отримає надійний захист Верховного Господа, її переповнятиме тривога. Сповнене тривоги життя називають матеріальним існуванням. Щоб стати повністю задоволеним і звільнитись від тривоги, треба досягнути становища вічного служіння Верховному Господові. Цей вірш узято із 103-ратний, 43, яку написавши ямана чаря. 207. Суніма габрабу коги, Шуно -ну дабірка, стуму дуйба мора пурата -да Почувши молитви дабір і сакар Маліки, ші читанням габрабу сказав: Любий дабір ви два брати, мої старі слуги. Дорогий Сакар Малік. Я змінюю ваші імена і віднині ви, Шіла Рупа та Шіла Санатана. А тепер залиште, будь ласка, своє смирення, бо від вашої смиренності мені серце крається. Пояснення. Це насправді посвята, яку шичитання Магапрабу дав на бір Касі та Сакармаліку звернулись до Господа з якнайбільшим смиренням, і Господь визнав їх за своїх старих слуг, вічних слуг, та змінив їхні імена. З цього випливає, що міняти ім'я учня після посвяти важливо. Санка-цакрад-юрдва-пундра-даранаря-тмалакшанам-танна-макаранам-чайва-вайшнаваттвамі-гочяти. <зв 'язок> Після посвяти слід змінити ім'я учня, вказуючи, що він слуга Господа вішну. Також учень повинен відразу почати ставити на своє тіло знаки тілаки. На Це духовні знаки, що відзначають досконалого вайшнава. Це вірш з Падмапорани у Тараканда. Члени Сахадія Сампрадаї не міняють імен. Отже їх не можна вважати за гоудія вайшнавів. Якщо людина не змінює імені після посвяти, це означає, що вона залишиться на рівні тілесних уявлень про життя. 209 Ви написали мені кілька листів, з яких видно ваше смирення. З цих листів мені зрозуміла ваша поведінка. З ваших листів я зрозумів, що у вас на серці. Тому, як настанову для вас, я надіслав вам одного вірша, який звучить так 211. Якщо одружена жінка. Закохалась в іншого чоловіка зовні, вона здається дуже заклопотаною хатніми справами, але в серці вона постійно насолоджується думками про свої стосунки з коханцем. 212 Насправді я не мав ніякої потреби йти до Бенгалії. Я прийшов сюди тільки для того, щоб побачити вас, двох братів. Всі питають мене, навіщо я прийшов до цього селища? Рамакелі ніхто не розуміє мого задуму. Дуже добре, що ви, обидва брати, прийшли побачитись зі мною. А зараз ідіть додому, нічого не бійтесь. Життя за життям, ви мої вічні слуги. Я впевнений, що Кришна дуже скоро вас визволить. Після цього Господь поклав їм на голови свої руки, а вони тут же поставили собі на голови лотосові стопи Господа. Тоді Господь обійняв їх обох і попрохав всіх присутніх відданих пролити на них милість і врятувати їх. 218 Коли віддані побачили, яку милість Господь пролив на двох братів, всі вони дуже зраділи і почали вигукувати святе ім'я Господа. Гарі гарі! Пояснення. Шила на Ротамда каже Чарія вайшнава сева, ністара кева». Якщо людина не служить вайшнаву, вона не може врятуватись. Духовний вчитель дає учневі посвяту, щоб врятувати його, якщо учень виконує наказ духовного вчителя і не ображає інших вайшнавів, його шлях до спасіння вільний. Тому що читання Магапрабу попрохав усіх присутніх вайшнавів пролити милість на двох братів Рупу і Санатину, яким він щойно дав посвяту. Коли вайшнав бачить, що якийсь інший вайшнав отримав милість Господа, він дуже радіє. Вайшнави не заздрять. Якщо якийсь вайшнав з ласки Господа отримує повноваження поширити святе Господнє ім'я всім світом, інші вайшнави дуже радіють, тобто, якщо вони справді вайшнави. Той, хто заздрить успіху вайшнава, сам аж ніяк не вайшнав, а звичайний матеріаліст. Заздрість і злобу проявляють. Матеріалістичні люди, а не вайшнави. Чому вайшнав має заздрити іншому вайшнаву, якому вдалося поширити святе ім'я Господа? Справжній вайшнав щасливий визнати успіх іншого вайшнава, який дарує милість Господа. Матеріаліст перебраний у шати вайшнава, негідний шани. Його треба відсуратися. Це вказівка шастри, упекша. Слово упекша означає нехтування. Заздрісну людину слід ігнорувати. Обов'язок проповідника це любити Верховного Бога особу, дружити з вайшнавами, проявляти милість до несвідомих людей і уникати чи ігнорувати людей заздрих або злостивих. У цьому русі свідомості Кришни багато зазрісних людей убраних у вайшнавський одяг, і їх слід ігнорувати. Не треба служити заздрісній людині в одязі вайшнава. Коли наротам Дастакур каже Чарія Вайшнава, Сева, Ністара, пейчакева". він має на увазі справжнього вайшнава, а не заздрісну чи злобну особу у вайшнавському одязі. 219 Nityananda Haridasa Shivasa Gadadhara Mukunda Jagadananda Murari Vakreshwar. Присутні були всі вайшнави, супутники Господа. І серед них Нітянанда Прабу, Гарідас Такур, Шівас Такур, Гададар Пандіт, Мукунда, Джагадананда Пандіт, Морарі та Вакрешвар. 220. За вказівкою Шичатані Магапрабу два брати Рупа і Санатана Торкнулись лотосових стіб усіх присутніх вайшнаїв. Ті ж дуже раділи і вітали братів з тим, що вони отримали милість Господа. Пояснення. Така поведінка характерна для справжніх вайшнаїв. Побачивши, що рупі і Санатані пощастило отримати милість Господа. Вони так зраділи, що всі разом почали вітати братів. Заздрісник. У вайшнавському одязі зовсім не радий, коли бачить, що іншому вайшнаву пощастило отримати милість Господа. На жаль, за епохи Калі є багато матеріалістів у вбранні вайшнавів. І Шілабахтівно також називає їх учнями Калі. Він каже «калій Чела». Він вказує на те, що існує відмінний тип вайшнава, псевдовайшнав з тіликою на носі і намистом тулосі на шиї. Такий псевдовайшнав полюбляє мати справу з грошима і жінками і заздріть вайшнавам, які досягають успіху. Він видає себе за вайшнава, але єдина його ціль за допомогою вайшнавського одягу заробляти гроші. Тому Бахтівно Такур каже, що такий псевдовайшнав зовсім не вайшнав, а учень Калі юги. Учень Калі не може стати Ачар'єю за вироком якогось суду. Ачар'ю не вибирають на підставах світського голосування. Вайшнавський ачар'я самосяйний, і щоб це визначити, не треба судових рішень. Лже ачар'я може намагатись взяти гору над Вайшнавом за допомогою судових вироків. Але бактівно такур каже, що така людина просто учень калі юги. 221. Шаба паша Аґя магічала самай Прабхупаде коги Кичу корія віна Попрохавши в усіх присутніх вайшнавів дозволу піти, двоє братів, перед тим як піти додому, смиренно звернулись із проханням до лотосових стіб Господа. Вони сказали: Дорогий Господи! Хоча цар Бенгалії Наваб Хусейн Шах ставиться до Тебе з великою повагою, Тобі тут не варто залишатись. Будь ласка, залиш це місце. Хоча цар поважає тебе, він все ж таки належить до яванів і тому на довіру не заслуговує. Ми гадаємо, не треба, щоб під час твого паломництва до Вріндавани тебе супроводжував такий великий натовп. Дорогий Господи, ти йдеш до Вріндавана у супроводі сотень і тисяч людей, а це не годиться для прочанина. Пояснення. Іноді з комерційних міркувань до різних святих місць водять на прощу великі гурти людей і збирають з них гроші. Це дуже прибутковий бізнес. Але Рупа і Санатана, висловлюючи свою думку перед Господом Чайтанією Магапрабу, не схвалили такого велелюдного паломництва. Коли Господь Чайтання справді пішов до Вріндавана, він пішов сам і взяв з собою слугу. Тільки на прохання своїх відданих. Він ніколи не відвідував Ріндавана задля зиску у супроводі юрм людей. 225. Хоча шитання Магапрабу це сам Срій Кришна, Верховний Господь. І тому не боїться нічого. Він все ж таки діяв як людина, щоб дати повчальний приклад неофітам. Сказавши це. Два брати піднесли молитви до лотосових стіп Господа і повернулись додому. Господь читання Магапрабу потому вирішив піти з селища 227. Вранці Господь вирушив у дорогу і дійшов до селища Канай наташала там він побачив багато ігор Господа Крішні. Пояснення. У ті дні в Бенгалії було багато місць, що називались Канайна Шала, і де тримали зображення розваг Господа Кришни. Люди приходили туди подивитись на них. Такі зображення відомі як Кришна Чарітра Ліла. У Бенгалії ще й досі багато місць, які називаються Гарі Сабга. І в яких місцеві жителі збираються докупи співати магамантру Гари Кришна і обговорювати ігри Господа Кришни. Слово Канай означає Господа Крішне, а Наташала це назва приміщення, де влаштовують вистави. Отож місця, які нині відомі як Гарі Сабга, раніше могли називатись Канай Наташала. 228 того вечора Господь обдумав прохання санати Негосамі про те, щоб він не йшов до Вріндавана у супроводі такого великого гурту. Господь думав якщо я піду до Матхури з таким натовпом, послідовників це не дасть мені великої втіхи, бо настрій буде вже не той. Сші читання Магапрабу підтверджує, що відвідини святого місця якось з такою великою кількістю людей лише завдають неспокою. Відвідуючи святі місця таким чином, він не отримав би радості, якої прагнув. 230. Господь вирішив, що він піде до Вріндавана сам, щонайбільше з одним супутником. Така подорож до Вріндавана буде дуже приємною. Отак, зміркувавши, Господь зробив наступного ранку омовіння в Ганзі і вирушив до Нілачили зі словами Я йду в Нілачило. Так, ще читання Магапрабу йшов і йшов, аж поки дістався Шантіпури. Там він залишився на 5 чи 7 днів у домі Адвайта Ачар'ї. Скориставшись із цієї нагоди, ші Прабу послав по Шачідеві, і вона жила в нього вдома 7 днів, готуючи для ші Чайтані магапрабу. Взявши дозвіл у матері, господь Чайтані магапрабу вирушив до Джаганатпурі. Коли віддані пішли за ним, він смиренно благав їх залишитись і з усіма попрощався. Хоча шичатання Магапрабу попрохав відданих повертатись, він дозволив двом піти із ним. Він сказав усім відданим прийти в джиганадпурі і побачитись із ним під час свята колісниць. Двоє, що пішли із шичатаньєю магапрабу до джиганадпурі, нілачили це Балабадра Баттачаря і Дамодар Пандіт. Поживши в Джаганатпурі кілька днів, Господь потай вночі вирушив до Вріндавана. Він пішов, нікого не повідомивши. Коли ще читання Магапрабу вирушив із Джиганатпурі до Вріндавана, З ним пішов тільки Балабадрапатачаря. Так Господь пройшов через Джаріканду і з великою радістю прийшов до Бенариса в Аранасі 239. Ші читання Магапрабу прожив у Бенарисі тільки чотири дні, а тоді рушив до Вріндавана. Побачивши місто Матхуру, він відвідав дванадцять лісів. Пояснення. Відвідуючи Вріндаван, нині також зазвичай відвідують дванадцять місць, які називають дванадцятьма лісами. Починається цей обхід біля Матхури, де розкидається Кам'яван. Звідти йдуть до Талавани, Тамалавани, Мадувани. Кусумавани, Бандіравани, Білавани, Бхадравана, Кандіравани, Логавани, Комудавани і Гокуламагавани. 240. Ліла стала деки премихой лостир балабадракой лотангре марбахir. Відвідавши всі 12 місць Ігор Шри Кришне, шрі читання Магапрабу від екстазу прийшов у сильне збудження. Балабадрі батачарі вдалося якось вивезти його з Матхури. Залишивши Матхуру, Господь пішов дорогою понад Гангою, аж поки дійшов до святого місця Праяг, Аллахабад. Саме туди прийшов і Шіла рупа і зустрівся з Господом. Прийшовши в праяг, рупа впав на землю в поклоні перед Господом, і Господь з великою радістю обійняв його. Давши Шілі рупі госамі настанови на Гаті у праязі, чатання Магапрабу наказав йому йти до Вріндавана. Потім Господь повернувся до Варанасі. Коли Господь чатання Магапрабу прийшов до Варанасі, його зустрів там Санатана госамі. Господь прожив там два місяці і дав санатані госамі вичерпні настанови. Давши санатані госамі всі потрібні повчання і, вповноваживши його на віддане служіння, шичатання Магапрабу послав його до матури. У Бенарисі Господь також дарував милість Маєваді. Після того він повернувся до Нілачали Джаганатпурі. Господь мандрував усією Індією шість років. Він був то в одному місці, то мандрував в інше, а то залишався в Джаганатпурі. Такі були його трансцендентні ігри. В Джаганатпурі Господь проводив час дуже радісно, виконуючи санкіртану і в великому екстазі відвідуючи храм Джаганати. Так я стисло переглянув Мад'ялилу середню частину ігор Господа. А зараз віддані, послухайте, будь ласка, стислий перегляд завершальних ігор Господа, що називаються Антіяліла. Після того, як Господь повернувся з Рюндавана до Джаганатпурі, він вже нікуди не ходив і залишався там 18 років. Всі ці 18 років бенгальські відані щороку відвідували Господа в Джаганатпурі. Вони залишались там на 4 місяці і насолоджувались товариством Господа. В Джаганатпурі Шичатані Магапрабу співав і танцював безперестанку. Так він насолоджувався розвагою санкіртани. Він давав свою безпричинну милість, чисту любов до Бога всім, навіть найнижчим з людей. Разом з Господом в Джаганатпурі жили пандіт Госай та інші віддані, як це Вакрешвар, Дамодар, Шанкар і Гарідас Такур. Джаґадананда, Багаван, Говінда, Кашішвар, Парамананда Пурі і Сваруб Дамодар були також серед відданих, що жили разом з Господом. Шіла Рамананда Рай та інші віддані, що були жителями Джаганатпурі, також постійно залишалися з Господом. 255. Інші віддані Господа на чолі з Шрі Адвайтою Ачар'єю, Нітянандою Прабу, Мукундою, Шри Васою, віддянідгі, Васудевою і Мурарі. Щороку. Приходили до Джаганатпурі і залишалися з Господом на чотири місяці. В їхньому товаристві Господь насолоджувався різними розвагами. У Джаганатпурі залишив світ Гарідас такур. Це була дивовижна подія, бо Господь на честь відходу такура Гарідаси сам влаштував свято. У Джаганатпурі Шіларупа Госамі зустрівся з Господом знову, і Господь вклав у його серце усю трансцендентну могутність тангара грідоє койла Прабу прабусахти санчаран 259 «Тобе чота, Гридасе, прабу койла, Данда, Дамодара, Пандит, койла прабу кедвакаданда по тому Господь покарав Гарідасу молодшого адамодар пандіт зробив Господу зауваження пояснення Насправді дамодар-пандіт Пандіт це вічний слуга Господа. Він ніколи не має права вичитувати Господові, і він цього і не бажав. Але він зробив Господові зауваження, щоб інші не ганили Господа. Звичайно, йому слід було розуміти, що Господь верховний богособа і йому вільно діяти як завгодно. Робити йому зауваження немає потреби, і піднесеним відданим такий вчинок не дуже до вподоби. 260 Незабаром Санатана на знову побачився з Господом, і Господь випробував його під час палючої спеки місяця Джейшта. Парикшан Іспит 261 ПРАБУ ТАНГРЕ патайла Вріндаван, боджан. Задоволений Санатаною Госвамі, Господь послав його назад до Вріндавана. Після того його дивовижним чином власноручно годував ші Адвайта 262. Пославши Санатану Госвамі назад до Вріндавана, Господь мав довірчу розмову із Ші Нітянандою Прабу тому Господь послав його до Бенгалії проповідувати любов до Верховного Бога. 263. Незабаром побачити Господа у Джагнатпурі прийшов Валабабата. І Господь пояснив йому смисл святого імені Кришни. Пояснення. Валабабата очолює Вайшнавську сампрадаю у Західній Індії, відому як Валабачар'я Сампрадая. З валабга Ачар'єю пов'язана помітна історія, описана у читанняті, насамперед у 7 главі Антя Ліли і 19 главі мад'я Ліли. Ши читання Магапрабу побував у Валаба Ачарії вдома, переправившись через праяк поблизу селища Адаїлаграм. Пізніше валаба Бата прийшов до читанні Магапрабу у Джаганатпурі. Щоб пояснити йому свій коментар до Шімадбагвата. Він дуже гордився своїм твором. Але шитання магапрабу напутив його, сказавши, що вайшнав повинен бути смиренним і йти стопами своїх попередників. Господь пояснив валабзіачар'ї, що вайшнаву не годиться гордо вважати себе вищим за Шідгарусвамі, як вважав Алаба 264 Пояснивши трансцендентні якості Рая, Господь послав праддюмну мішу до оселі Рая. Так праддюмна міша слухав Кришна катху від Рамананди Рая. Потім господь Чатані Магапрабу врятував гопінату Патанайку, молодшого брата Рая, від смертної кари, яку присудив йому цар. Рамачандра Пурі. Засудив Господа чайтанню за те, що він забагато їсть. Тож Господь зменшив об'єм їжі до мінімуму. Однак це дуже засмутило всіх вайшнавів, і тоді Господь збільшив кількість їжі до половини звичайного у всесвіті 14 планетних систем, і на них живуть всі живі істоти, перевдягаючись, як люди прочани. Всі вони приходили до Джаганатпурі, щоб побачити ший Чайтанню магаправу. Одного дня всі віддані на чолі із Шивасом такором оспівували трансцендентні якості ший Чайтанні магапрабу. ший чатані магаправу не сподобалось, що оспівують його трансцендентні якості, і він, неначе розгнівавшись, висварив їх. Що це за оспівування? запитав він. Ви що, залишили оспівувати святе ім'я Господа? 271. Так, ши читання магабрабу вичитав всіх відданих, кажучи їм, щоб вони не були зухвалими і не занапащали всього світу своєю незалежною поведінкою. Пояснення. Що читання магапрабу застеріг усіх своїх послідовників, щоб вони не були незалежними чи зухвалими? На жаль, після відходу Господа Чатані Магаправу численні апа Сампрадаї, так звані послідовники Господа, повинаходили багато нових ідей та звичаїв, яких не схвалюють ачар'ї, бактівін Такур наводить перелік цих апасампрадай. Аула, Баула, Картабаджа, Неда, Даравеша, Санісагаджя, Саккі Беки, Смарта, Джатагосай, Ативади, Чудадгарі і Горанганагарі. Оула Сампрадая, Баула Сампрадая та інші вигадали власні тлумачення філософії Господа Чайтанії, не йдучи стопами Ачарій. Тут ший Чайтані Магапрабу сам каже, що всі такі спроби просто знищують дух його вчення. 272 коли шичатані Магапрабу вичитував своїх відданих, здаючись розгніваним, з вулиці долетіли голосні вигуки багатотисячного натовпу. Слава шичатані Магапрабу, Джай Кришна читання! 273. «Джай-джай Магапрабу, Праджандракума, Джагадатарітепрабу, Томараватар. Всі люди почали голосно вигукувати. Хвала шичатані Магапрабу, що є син Нанди Магараджі. Ти з'явився тепер для того, щоб звільнити весь світ. Бого дорогой ти, айно, гоя барарта, дароса надіє праву, корохокритартам. Господи, ми дуже нещасні. Ми прийшли з далеких місць, щоб побачити тебе. Будь ласка, змилуйся, яви нам свою ласку. Коли Господь почув смиренне прохання людей, його серце зм'якло. Бувши дуже милостивий, він відразу ж вийшов і постав перед всіма. Здійнявши руки, Господь попрохав усіх голосно повторювати звук святого імені Господа Гарі. Після того відразу ж піднявся великий гомін, і всі сторони заповнили звуки Гарі! Бачачи Господа, від любові, всі відчували радість. Всі визнавали Господа За Всевишнього і підносили йому молитви. Коли люди підносили Господові молитви, шівас такур саркастично сказав йому Вдома ти не хотів виявляти себе, чому ж ти відкрився на дворі?» 279. дев'я. казав далі Хто навчив цих людей? Що вони кажуть? Тепер можеш закрити їм рути своєю рукою. Так само було б, якби сонце, зійшовши, хотіло б приховати свою появу Ми не можемо зрозуміти таких твоїх вчинків. Господь відповів, дорогий вас, будь ласка, облиш глузувати. Ви всі змовились, щоб так принизити мене. Сказавши це, Господь із щедрості подарував людям свій погляд благословення і повернувся до внутрішніх покоїв. Так він виконав усі бажання людей 283 Рагонатдас нітянанде пасеґіла. -да в той час Рагуна Дас прийшов до і нітянанди І з його наказу влаштував бенкет, на якому роздавав просад із дробленого рису в йогурті. Пояснення. В Бенгалії роблять особливу страву. Змішують дроблений рис і кисле молоко, іноді додаючи сандеш і манго. Це дуже смачна страва. Яку пропонують божеству, і потім роздають людям. Рагунат Дас що тоді був домогосподарем, зустрівся з Нітянандою Прабу і, за його порадою, влаштував свято Дадічіра 284 Згодом шіла Рагунат Дас Госамі покинув домівку і прийшов у Джаганатпурі під притулок в шичатані магапрабу. Господь прийняв його і віддав під опіку сорупидам Дамодари, щоб той передав йому духовне знання. pojasnenja. Šila Raguna Das Gosami što do čega piše u Vilapa Kusumandželi 5. Yomam dustara geha nirjala maha kupada paraklamad sadya sandra dayam budi prakritita svairi kripa rajjubi udrityatma sarojanindicharana Прантам Прападя Сваям, Шидамо Драсадчакаратамахам, чайтанячан. Я складаю шанобливі поклони лотосовим стопам в Шічатані Магапрабу, що своєю незумовленою милістю ласкаво врятував мене від сімейного життя, схожого до стоту на висохлий колодязь, і помістив в океан трансцендентної радості. Під опікою сорупи Дамодари Госвамі. 285. Пізніше шитання Магапрабу поклав край звичці брамананди Бараті носити оленячу шкуру. Так Господь насолоджувався своїми розвагами шість років, смакуючи різні форми трансцендентного блаженства. 286. Це огляд мадья Ліли. Тепер, будь ласка, послухайте про ігри, які Господь проводив у останні 12 років. Пояснення. Так, Кавірач Госамі, йдучи слід у слід за шив'я садевою, наводить короткий огляд Ліл Шічатання Черітамрити Кришнадаска госамі наводить такий опис у кінці кожної частини. В Аді Лілі він дав загальний опис Ігор Господа в п'ятьох періодах дитинства, залишаючи деталі, шілівриндавані дасу такуру. А в цій главі наведено перегляд розваг, що відбулися наприкінці життя Господа. Вони описані у Мад'я Лілі та Ант'я Лілі. Решту розваг коротко описано у другій главі Мад'я Ліли. Таким чином, автор поступово описав і Мад'ялілу, і 287. Ширупара Гуната падеджара Аша Чаитана Чаритам Рита коге Кришна Даса молячись при лотосових стопах Шірупи та Шірагунати, завжди прагнучи їхньої милості. Я, Кришнадас, розповідаю шичатання черитамриту. Ідучи їхніми стопами. Так закінчується пояснення бактіведанти до шийчатання Мад'я Ліли, першої глави, що описує пізніші розваги Господа ший чатані Магаправу.